Вітаємо всіх, хто вже готовий до захоплюючої мандрівки інформаційним простором разом з компанією «Дня у Мегаполісі». Сьогодні у світі відзначають День наведення порядку у жіночій сумочці. Приділіть трохи часу цій справі, і тоді шанси втратити цінні дрібниці значно зменшаться. 2 години прямого ефіру обіцяють бути насиченими, а поговоримо про таке. Як проходитиме перший київський бал на Контрактовій площі та що його відрізняє від подібних заходів? Що варто знати про здоров'я щитовидної залози, аби справа не дійшла до хірургії? Не обійдеться і без гумору. Стендап-комік Лана Чубаха стане гостею нашої студії. І сюжетів наших журналістів дізнаємось про особливості професії вихователя та як обрати соковиту полуницю. А ведуча рубрики «Смачний вихідний» Світлана Ястребенко поділиться авторським рецептом салату зі смаженою курячою печінкою, шпинатом, печеним яблуком і малиновим соусом. З прямих включень наших колег довідаємось, де сьогодні відкрили нову зону відпочинку та які вакансії можуть обрати для себе ветерани АТО на одному із столичних фестивалів. Ми ж тим часом будемо передавати слово нашій колезі Олександрі Литинській, а з вами побачимося вже після випуску СТН. Добрий день, в ефірі «Столичні новини». Протягом тижня на Донбасі сталася найбільша за останні півроку кількість обстрілів не лише позицій Збройних сил України, а й населених пунктів, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов, який відвідав зону проведення операції об'єднаних сил. Обстріли з артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню сягали 30 кілометрів вглиб української території. Знищено цивільну інфраструктуру, загинули військові і мирні жителі. Також, за словами Турчинова, українська розвідка спостерігає активну концентрацію російських військ безпосередньо біля кордону, що свідчить про підготовку російським військово-політичним керівництвом масштабних провокацій та наступальних дій будь-якої миті. На передовій минулої доби російсько-окупаційні війська 36 разів порушили режим припинення вогню, із них 12 обстрілів з артилерії та мінометів. Один український захисник був поранений. Найбільш активні бойові дії тривали в районах Луганського, Зайцевого, Новолуганського, Новоселівки, Новотроїцького, Богданівки, Гранітного та Чермалика. Окупанти продовжують грубо порушувати норми міжнародного гуманітарного права. Вчора вранці вони з гармат калібру 152 міліметри та мінометів калібру 120 міліметрів обстріляли Торецьк. Сьогодні о 4:45 бойовики відкривали вогонь зі 152-міліметрових гармат по населеному пункту Стара Миколаївка. Один зі снарядів влучив на територію українського військового об'єкта, де зберігалася невелика кількість боєприпасів. Правоохоронці кваліфікували як групове хуліганство нічну бійку за участі футбольних вболівальників англійського Ліверпуля. Наразі розшукують інших учасників сутички, аби надати їхнім діям правову оцінку. Нагадаю, вчора близько 23-ї години столичні правоохоронці затримали 2 молодиків із групи хуліганів, що спричинили бійку з англійськими вболівальниками у кафе на Великій Васильківській. Розбишаки відмовилися надавати будь-які пояснення. Водночас потерпілі іноземці також категорично не захотіли писати заяви, бо не мають ні до кого претензій. 2 було затримано громадян України, доставлено до районного управління. Також постраждали 2 громадянина Великобританії, які приїхали на перегляд футбольного матчу. Їм було надано медичну допомогу. Вони не потребують серйозного медичного втручання і надання свідчення і пояснення, мотивуючи тим, що немає такого проблеми. Як заявила у своєму твіттері посол Великої Британії в Україні Джудіт Гоф, представники британської амбасади контактують з українською владою щодо нападу на уболівальників Ліверпуля. Жоден з фанатів не потребував стаціонарного лікування та за потреби у посольстві готові надати постраждалим консульську допомогу. Більшість футбольних уболівальників, які планують відвідати фінальний матч Ліги чемпіонів УЄФА, прибудуть до Києва сьогодні. Дістаються переважно літаком. Як зустрічають футбольних фанатів у Борисполі, з литовища наживо розкаже наш Юрій Орловський. Юро, вітаю. Сьогодні мають прилетіти багато вболівальників. Чи справляються в аеропорту з напливом людей? Також казали, що Бориспіль відмовляє в прийомі 3 літаків із вболівальниками Ліверпуля. Це правда чи ні?
і яка загалом в аеропорту панує атмосфера? Вітаю, студіо. Неперевершена атмосфера. Щоправда, затримали трошки рейс з болівальниками. Десь о 2-й вони сюди прибудуть. Проте працівники Держприкордонслужби вже готові. Понад сотню працівників розфарбували кольорами мадридського Реала і Ліверпуля. Вони також, як виглядає цей мейкап, на одній щоці кольори одного клубу, на іншій іншої. Вони будуть зустрічати болівальників, щоб нікого не образити. Я, щоправда, ризикнув нанести на себе емблему тільки Ліверпуля. Сподіватимусь, що болівальники Реала на мене не образяться і мені не перепаде. Та щоб емоції самих прикордонників почути, прошу пряму мову. Ми хочемо показати, можна сказати, гостеприємність України і те, що ми дійсно раді вітати і бачити фанатів в Англії і Іспанії, в нас в країні. Постійно бути серйозними не можна. Треба трошечки розбавляти сірі будні яскравими фарбами. Я на собі не відчуваю фарби, тому мені зовсім нормально. Я думаю, фанати будуть приємно вражені і будуть задоволені. Зустрічаємо їх як звичайні рейси, прилітають звичайні пасажири, а просто якось сьогодні більш піднесеніший настрій, тому що дуже багато людей приїздять до нас перший раз і хочеться, щоб вони до нас приїжджали частіше і рекомендували нашу країну як туристичний, можна так сказати, осередок. До слова, раніше повідомлялося, що 3 рейси з болівальниками Ліверпуля скасували. Проте буквально нещодавно з'явилася інформація, що вже вирішили цю ситуацію. Зокрема, до цього долучилися мер Києва та мер Ліверпуля. І всі охочі зможуть насолодитися фіналом, можливо, з деякими затримками. Та Київ, так як аеропорт Бориспіль, на межі можливостей готовий прийняти всіх вболівальників і показати, що столиця України – це гостинне місто. Студія. Дякую, Юро. Юрій Орловський з аеропорту Бориспіль про те, як зустрічають футбольних фанів в Україні. Сьогодні на Хрещатику відбудеться турнір чемпіонів за участю 4 команд, у складі яких гратимуть колишні зірки європейського футболу. Змагатимуться команди легенд Реала та Ліверпуля, легенд Ліги чемпіонів, а також команда друзів Андрія Шевченка, тренерами яких будуть брати Клички. Матчі складатимуться з 2 таймів по 15 хвилин і пройдуть у форматі 5-5. Прес-служба Київського метрополітену повідомила, як працюватиме підземка завтра на час проведення у Києві фіналу Ліги чемпіонів. Так, станція метро «Олімпійська» буде закрита з 6 години вечора. Упродовж дня може бути обмежена робота станцій «Палац Україна», «Хрещатик», «Арсенальна», «Тараса Шевченка», «Контрактова площа», «Поштова площа», «Майдан Незалежності», «Площа Льва Толстого» та «Палац спорту», сказано у повідомленні. Останній поїзд із центру міста відправиться вночі о 3:15. Уже за тиждень спливає термін подачі документів на зарахування дітей до 1 класу. Основний прийом у школи по всій Україні триватиме до 31 травня включно. Цьогоріч пріоритет на першочергове зарахування мають діти, що живуть на території обслуговування навчального закладу. Понад 25 тисяч столичних дітей вперше сядуть за шкільні парти восени. Для них зробили все по-новому. І навчатимуться 12 років, і програма геть інакша. Змінилися і правила прийому до 1 класу. Наше завдання – з 23 квітня по 31 травня зарахувати дітей за територію обслуговування. Тобто це ті дітки, які знаходяться поруч зі школою. Тобто дитина має 100% гарантію на навчання у найближчій до будинку школі. Зараховується першочергово і без тестів. Головне – надати документ, що підтверджує місце проживання. Може бути безліч, будь-який. Справа в тому, що навіть довідку житлово-обслуговуючої організації або ОСББ, та ж сама реєстрація місця проживання дитини або одного із їхніх батьків може підтверджувати місце проживання без питань. Будь-які акти обстеження, умов проживання дитини, якщо такі є на руках, довідка внутрішньо переміщеної особи, там зазначається місце проживання, довідка про проходження військової служби, тобто офіційний документ. До 31 травня подавати можна необмежену кількість заяв до різних навчальних закладів. Наші підзаконні акти не можуть обмежити право батьків подавати в необмежену кількість закладів освіти свої документи.
Кудись оригінали, кудись копії. До кінця травня зараховують лише тих дітей, хто проживає на території обслуговування закладу. А от з 1 до 15 червня у Києві прийматимуть на вільні місця не за пропискою. Питання тільки в тому, що там може не бути вільних місць. Тож, якщо батьки мають бажання, аби їхня дитина вчилась не у найближчій до будинку школі, подати заяву можна до середини червня. Аліна Матвійчук, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Україна вперше за останні 7 років цілковито забезпечена вакцинами, яких потребує для імунопрофілактики відповідно до календаря щеплень. Про це повідомляє Міноохорони здоров'я. Так у МОЗ констатують наявність достатньої кількості вакцин для профілактики дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, кору та краснухи, вакцин від туберкульозу, гепатиту Б та гомофільної інфекції. Усі препарати мають прекваліфікацію ВООЗ, графік постачання вакцин погоджений з ЮНІСЕФ і враховує можливості регіонів зберігати імунобіологічні препарати. «Укрзалізниця» вже призначила 15 додаткових поїздів на Трійцю, адже у зв'язку зі святом відпочиватимуть українці з 26 по 28 травня. Також в «Укрзалізниці» зазначають про нововведення. Тепер наявність кондиціонера у вагоні можна перевірити перед купівлею квитка через систему онлайн-продажу. Цю інформацію зазначають і в придбаному проїзному документі. Нова опція актуальна як для потягів далекого прямування, так і для регіональних. На цьому у мене все. Час передавати слово ведучим дня у Мегаполісі Андрію Рудому та Лілії Філіпцовій. Колеги, вітаю. Вітаємо тебе, Саша. Дякуємо тобі за свіжу добірку новин. Бачимо, що дійсно події вирують. Багато подій. Ми дізнаємось з них із перших вуст. І завдяки вашій команді будемо дійсно надалі сподіваюся, що ви будете стежити за всіма важливими подіями. І будемо вас інформувати. І чекаємо від вас вже свіжих та нових подробиць менш ніж за годину в цій студії. Рівно о 14:00. До зустрічі. Що ж, ми продовжуємо наш ефір, тому що теж підготували для вас багато чого незвичайного та оригінального, тому будьте з нами, ми рухаємось тільки вперед. А я вже, до речі, маю до тебе перше питання. Ой, ще не розпочали, давай, ще не розпочали одразу. Слухай, ти часом питання. Ніколи не складав кубик Рубіка? Ти знаєш, складав. І якось не склалось. А я, знаєш, як складала? Слухай, там же ж, ну я не знаю, там, в принципі, які зараз ті кубики Рубіка, але у мене був такий кубик, і ці різнокольорові квадратики я просто переклеювала. Ага, ти такий вигадала хитрий спосіб. Просто так от. Лайфхак. Бачиш, Лілія Філіпцова всі лайфхаки знає. Ну, але між тим, насправді, з якою метою тебе це запитала, от уявляєте, шановні, 13-річний хлопчик з Китаю вміє не лише блискавично складати цю головоломку, а ще й робить це у зовсім незвичний спосіб. На одному з телешоу він вивчив 3 кубика Рубіка за 15 секунд, а після став жонглювати ними. І щоразу, коли черговий кубик опинявся у нього в руках, хлопчик повертав його грані, причому все відбувалося так швидко, що рухи ці було складно розгледіти неозброєним оком. І через 5 хвилин і 6 секунд всі 3 головоломки були успішно зібрані. Як ну, тобі слухай, таке? Дійсно, а тобі слабо? А мені, я не знаю, треба спробувати. Ну, насправді, дійсно, хлопець молодець, що я можу сказати. Насправді, креативно, цікаво і вдало в нього круто. Це все вийшло. Я там бачила, ти знаєш, що кубики Рубіка складають там ногами, або там щось там їдять при тому, але він це все робить в повітрі, це просто крутесно. Це дійсно вражає. Ну, це заслуговує поваги, дійсно, як на мене. Так. А от між тим талановитий хлопчик насправді ще не лише отримав таке визнання в телешоу, а й також став світовим рекордсменом. Ну, ми його вітаємо з цим, а і також радимо вам, що теж, якщо у вас є якась ідея, то краще спробувати її реалізувати. Можливо, саме і про вас потім будуть говорити, як от ми сьогодні в прямому ефірі. Але будуть вже говорити хлопчика. За кордоном. І за кордоном, так. Що ж, ось такі цікавинки маємо на цю мить, далі буде більше, тому не перемикайте. На календарі у нас сьогодні 25 травня. У цей час вже починала цвісти горобина. Згідно з повір'ям, вона захищала людину від нещастя. А тому й не дивно, що це дерево завжди намагалися посадити недалеко від дому. Також 25 травня наші предки стежили за природою, щоб передбачати погоду на найближчий час. Отож, помітили, якщо теплий і сонячний ранок, це свідчить про те, що літо буде спокійним. Увечері хмари, пофарбовані у синій колір, погода точно зміниться. Та якої погоди слід очікувати?
очікувати впродовж цієї днини, я пропоную дізнатися просто зараз, щоб не тримати інтригу, тому що Ліля вже знає, що ж там передбачають нам синоптики. Все знає Ліля. Все знає Ліля. Не лише лайфхаки, бачиш, ще погодні так умови. І, власне, протягом дійсно цього дня, яких температурних показників нам з вами чекати. Тож сьогодні в Україні синоптики прогнозують хмарну погоду. В окремих областях можливі короткочасні дощі. Зокрема, парасолі знадобляться цього дня мешканцям західних областей. Денна температура повітря становитиме 25 градусів тепла, а нічна – 14 градусів вище нуля. На півночі нашої України хмарно з проясненнями, проте опадів не передбачено. Вдень стовпчик термометру покаже плюс 25, а вночі – 14 градусів вище нуля. Дощитиме цього дня у східних областях. Вдень повітря прогріється до 25 градусів тепла, а вночі похолодніше – до 16 градусів із позначкою «плюс». На півдні нашої країни опадів не передбачено. Температура повітря вдень становитиме 29 градусів вище нуля, а вночі – 17 градусів тепла. І рушаємо до Криму. Саме в Криму сьогодні без опадів. День ртутний стовпчик сягне позначки плюс 29, а вночі опуститься до 18 градусів вище нуля. І про столицю. В Києві сьогодні хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не обіцяють. Вдень очікується 26 градусів тепла, а вночі 15 градусів із позначкою «плюс». Тож таку погоду варто нам з вами чекати до кінця дня. Ми вам бажаємо, щоб незалежно від погоди у вашому домі панували тільки згода. А зараз пропонуємо дізнатися курс валют на сьогодні. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 26 гривень 10 копійок, євро – 30 гривень 61 копійку, а російський рубль – 42 копійки. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 25 гривень 87 копійок, продаж – 26 гривень 13 копійок. Євро – купівля 30 гривень 31 копійка, продаж – 30 гривень 88 копійок. Російський рубль – купівля 37 копійок і 43 копійки продаж. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Отож, літр бензину А95 коштує 29 гривень 30 копійок, дизельне пальне можна придбати за 27 гривень 50 копійок, а газ за 13 гривень 2 копійки. Таку важливу інформацію маємо станом на цю мить. Ми продовжуємо наш ефір, залишайтеся з ним у Мегаполісі. Відпочивати у київських лісах та парках безпечно і комфортно цього літа цілком можливо. Адже на території столичних лісопаркових господарств облаштовано 38 зон для відпочинку з необхідним інвентарем. Там є спеціальні лісові меблі, облаштовані місця для багаття, також є накриття від негоди. І при цьому, аби убезпечити зелені насадження від можливих пожеж, такі зони огороджені спеціальними мінералізованими смугами. І сьогодні чергову зону відпочинку для сімейного дозвілля під назвою «Лісова казка» урочисто відкрили на території київського лісництва. Наразі там перебуває наша журналістка Міла Китаєва. Вона знає на прямому зв'язку. Міло, вітаємо тебе. То чим особливе це місце та чи є місця взагалі для розпалювання багаття? І ось ми бачимо, що дійсно там вже облаштоване місце досить таки чудово, тому що ти гойдаєшся на такій гойдалці. Розповідай нам, які взагалі в тебе враження? Так, вітаю, студія. Дійсно, ми зараз перебуваємо на території Святошинського лісопаркового господарства. Тут, як бачите, вже облаштований дійсно такий майданчик. Я вже його тестую, такі чудові гойдалки. Дуже багато тут цікавих гойдалок і лавочок, і місць, де можна і погойдатися, і посидіти. І, власне, тут вже бавляться діти. Дуже чудова атмосфера, ще й тому, що це знаходиться серед лісу. Дихати тут надзвичайно приємно і легко. І подробиці щодо облаштування саме цього майданчику зараз ми дізнаємося в голови лісопаркового господарства Святошинського, пана Анатолія. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як облаштовували цей майданчик? Чому його зробили саме тут? Добрий день. Святошинське лісопаркове господарство надходило багато звернень від громадськості, від мешканців Пущі Водиці з проханням облаштувати частину лісу для відпочинку дітей, їх сімей, родин.
І взагалі для того, щоб було де відпочивати, ну, насолоджуватись. Я бачу, що всі тут, все, що тут є, воно зроблено з екологічних матеріалів, тобто це лише з деревини. Так, майданчик зроблений виключно з деревини, яка була заготовлена під час проведення санітарної уборки лісу, тобто це санітарні рубки. Деревина виключно сухостійна, аварійна, яка вже не потрібна в лісі. Так. От, до речі, про аварійність. Дуже зараз велика небезпека пожеж у лісах і дуже важливе питання, як убезпечена ця ділянка від пожеж? На вказаній ділянці зроблено обмеження заїзду автотранспорту, тобто тут заборонено будь-який заїзд, також заборонено розведення багаття. Постійно проводиться роз'яснювальна робота серед відпочиваючих, щоб не розводили так, що даби не нашкодити лісовому середовищу і не робити біди. Тобто з мангалами сюди приходити заборонено, не можна розводити багаття, лише приходити і відпочивати разом зі своїми дітьми. Ми дійсно бачимо вже чудову картину, як дітки бавляться і їм дуже подобається цей майданчик, подобаються ці гойдалки і скамійки, які тут є, і ми теж насолоджуємося прекрасною природою. Тож є чудова ідея, де провести вихідні, які на нас чекають. Буде багато вихідних, і сюди можна приїхати усією родиною. Справді, дякуємо, Міло. Це справді чудова ініціатива і прекрасна ідея, тому що і погода сприяє. Це чудово, коли є можливість погуляти в такій прекрасній зоні відпочинку. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Міла Китаєва. Розповіла нам про зону відпочинку «Лісова казка», яку сьогодні відкрили у Пущі Водиці. Тож ви залюбки можете туди завітати. Ні для кого не секрет, що правильно приготована страва з печінки забезпечує організму денну норму мікроелементів і вітамінів груп А, Б і С. Між тим, цей продукт можна сміливо назвати дієтичним, адже калорійність його невелика. А саме 138 кілокалорій на 100 грамів. Цікаво, що в цих же 100 грамах присутні майже 40% білка від добової потреби. Також курячу печінку часто рекомендують включати в раціон вагітним жінкам. Страви з печінки ніжні та надзвичайно корисні. Сьогодні наша ведуча рубрики «Смачний вихідний» навчить вас авторському рецепту страви, у якій куряча печінка є головним інгредієнтом. Озброюєтеся олівцем, блокнотом і смачного вам! Доброго дня! Сьогодні я приготую теплий салат з курячою печінкою та шпинатом. В ньому я поєднаю користь печінки та вітамінну властивість сезонної зелені. Для цього салату нам знадобляться слідуючі інгредієнти. Куряча печінка, шпинат свіжий, яблуко свіже, малина заморожена, цукор, бальзамічний соус з олією, борошно, сіль, перець. Почищене яблуко я нарізаю кільцями і відправлю на суху пательню. Товщина кільця до 1 см. Грілюємо яблуко, щоб воно пропеклось з обох боків. На розігріту пательню налью рослинну олію. І поки вона прогріється, я посолю і поперчу печінку. Вмочаю в борошно печінку, викладаю смажитись. Печіночку прожарюємо по 3 хвилини з кожної сторони. Зараз я вже перевертаю. Виключаємо вогонь. Печінка дійде на гарячій пательні до повної готовності. Якщо ви хочете, щоб куряча печінка мала м'якший смак, вимочуйте субпродукт півгодини у воді, можна в молоці, перед приготуванням. Це необхідно для того, щоб страва не була твердою та не гірчила. Всі компоненти для нашого салату підготували, збираємо нашу страву.
викладаю саме таким способом, щоб поєднати смак печінки та яблука. Батьківщиною шпинату є Персія, сучасний Іран. З перської мови шпинат перекладається як «зелена рука». У Китай шпинат був завезений у середині 7 століття і називали його перським овочем. Європейці дізналися про цю рослину у 13 столітті. Королева Франції Катерина Медичі завжди вживала шпинат під час їжі. До України він потрапив у 18 столітті і його вживали лише аристократи. Шпинат я полью бальзамічним соусом з рослинною олією. Останній штрих до нашого салату – це малиновий соус. Я перетру малину з цукром. Розмішуємо до повного розчинення цукру. Після 8 днів зберігання в холодильнику шпинат починає втрачати свої вітаміни. Тому для більш тривалого зберігання та збереження поживних речовин його заморожують. Пропущу через сито наш соус зразу на салат. Прикрашаю нашу композицію базиліком і можна подавати до столу. Неймовірно смачний, вітамінний, корисний, теплий салат з курячою печінкою готовий. Їжа – це емоції та задоволення. Даруйте цю радість близьким та друзям. Смачного! Що ж, день у мегаполісі триває. Ви знаєте, не дарма я зараз знаходжусь у цій студії один, тому що моя колега Ліля мене покинула, але покинула ненадовго. Вона вже у паралельній студії і, звісно, готова черговий раз вас вражати, дивувати. А от чим вона вас сьогодні здивує, зараз з неї дізнаємось. Лілю, то розповідай, що ти сьогодні нам будеш показувати і який ти лайфхак підготувала на цей раз? Ну, лайфхак у мене буде сьогодні насправді набагато цікавіше, ніж та історія, яку я тобі розповідала про кубик Рубі. Тому пропоную бути уважні. От погодьтеся, шановні, що купити подарунок – це насправді півсправи. Красиво його упакувати – ось це вже і завдання. І оригінальне пакування збільшує цінність подарунка як мінімум в 2 рази. А пам'ятати такий презент будуть довго. Тому дозвольте мені сьогодні допомогти вам розібратися у цьому питанні. Я пропоную сьогодні вас навчити, от який саме цікавий спосіб можна подарувати, скажімо, або книжку, або якийсь там журнал. От, наприклад, у моєму випадку, ви знаєте, я колись ходила на курси, я навчалася шити, і для мене саме ось ця книжка, знаєте, така справжня біблія. Я думаю, що коли я її всю на зубок вивчу, то обов'язково я її комусь подарую і думаю, що презентую наступним чином. Дивіться, якщо у вас вдома, наприклад, є газети, ну це насправді такі звичайні газети, то ви можете надзвичайно закреативити для того, щоб презентувати, ну скажімо, наприклад, вашу книжку. Вам потрібно розгорнути газетку і покласти книжку ось так по діагоналі. Насправді розміри вашого презента можуть бути неважливо, які. Найголовніше, щоб вони вмістилися саме на площину ось цієї газети. Далі ми з вами починаємо потрошку загинати з усіх боків нашу газету, але ось будьте обережні, тому що бачите, у моєму випадку у мене така книжка, журнал чи маленький, тому мені час від часу доведеться все ж таки все це притримувати пальчиками. Дивіться, один разочок з одного боку ми з вами загорнули, тепер з іншого зігнули. Тепер дивіться, спробуємо повторити цю операцію, власне, так віддзеркалюючи з протилежного боку. Але ви знаєте, зважаючи все ж таки на розміри нашої книжки, нашого журналу, хочу вам сказати, що нам у такому випадку обов'язково сьогодні має знадобитися двосторонній скотч. Що ми з вами робимо? Є у мене скотч, озброюємося ножицями і нам потрібно з вами просто трошечки відрізати цього скотчу для того, щоб просто все це зафіксувати, аби нам далі було легше працювати. Що ми робимо? Достатньо ось просто ось так. Беремо скотчик, приклеїмо його. Угу. Тепер необхідно все це ось так зняти. І після чого нам вже працювати з вами буде набагато легше. Тому що
Якщо ви, звісно, будете, знаєте, там якусь невеличку книжку таку дарувати, то може вам той скотч на цьому етапі і не знадобиться. А я все ж таки вирішила все це зафіксувати для того, щоб, бачите, я вже забираю руку, мені було легше працювати. Тож, з трьох боків ми вже загорнули нашу книжку, і тепер, вочевидь, нам потрібно її ось так перегорнути для того, щоб ми мали можливість продовжити далі. Ви знаєте, насправді ви не думаєте, що там може хтось сміється біля екрані, ви думаєте, от у лапках розумна, що ми там не можемо загорнути книжку у газету. Повірте, ви просто ще не знаєте, яким буде результат. Тож, у нас з вами лишився невеличкий хвостик, тому ми з вами знову ж таки маємо звернутися за допомогою до нашого двостороннього скотчу. Знову ж таки, необхідно відрізати його трошки і, ну, я думаю, десь приблизно ось тут ми його все ж таки з вами і наклеїмо. Хочу сказати, що ми з вами вже половину справи точно зробили, тому що далі ми вже будемо декорувати наш подарунок. І сьогодні я хочу вам запропонувати все ж таки, знаєте так, закреативити. Я переконана у тому, що результат вам неодмінно сподобається. Так, дивіться, тепер ми з вами все це запакували. Що ми з вами робимо далі? Беремо мотузку і необхідно нашу ось так мотузочку красивенько. Зараз я вам все продемонструю, тут зав'язати. Робимо це наступним чином. Спочатку я хочу зав'язати вздовж наш подарунок. Давайте якось так зробимо. Так, тепер ось тут необхідно перекрутити. Угу. Перегортаємо. І вже на цьому етапі нам з вами необхідно зробити симпатичний бантик. Так. Робимо з вами бантик, але дивіться, для того, щоб ви можете, звісно, трошки підтягнути, у мене така досить гнучка мотузка. Так, дивіться, а ось тепер настає найцікавіший етап нашого з вами лайфхаку. Я пропоную вам, якщо у вас вдома є або кольоровий папір, або все ж таки картон, знаєте, у мене вже є такі були заготовки, ви можете вирізати різні капелюшки, різні там вуса, що завгодно, і наступним чином всю цю красу прикрасити. Дивіться, я пропоную зробити ось що. Я насправді вже трошки підготувалася і трохи скотчу наклеїла для початку на окуляри. Зараз ви побачите, просто буде щось бомбічне. Так, дивіться, маємо сюди з вами наклеїти наші очі. Після того я пропоную такого симпатичного бантика ще також нам сюди додати. Зараз вже потрошку буде вимальовуватися картинка, ви зараз все побачите. Ну, і відповідно, для того, знаєте, щоб додати такої яскравості і оригінальності, який же подарунок без гарного настрою, який подарунок без усмішки? О, ось і все. Насправді десь, ну я думаю, хвилин там 10, ну 15 максимум. Зверніть, будь ласка, увагу, який цікавий спосіб, якщо у вас там немає певної суми грошей для того, щоб рушити до магазину декору, все це задекорувати, то ви все це можете зробити самостійно. Насправді, ще раз нагадую, що потрібно небагато, це просто вам потрібно мати ось таку газетку і знову ж таки вам необхідно мати трошки фантазії. Тоді точно у вас все неодмінно вийде. Ну що, Андрію, як тобі ось такі лайфхаки? Між тим, погодься, що все ж таки, коли ми власноруч будемо пакувати такі подарунки, то неодмінно ми будемо ще і тішити своєю творчістю тих людей, кому ми будемо їх презентувати. Що скажеш? Абсолютно з тобою згоден, Лілю. Ти знаєш, для мене дуже корисний був твій лайфхак, бо я вже порахував, скільки у моїх знайомих найближчим часом буде день народжень і скільки вже таких подарунків мені доведеться виготовити. Але я думаю, що це корисно буде для всіх, тому що можна за декілька хвилин, в принципі, зробити прекрасний подарунок, чудово його оформити. Найголовніше з душею, так, розумієш? Найголовніше з душею, він буде яскравий і вражатиме точно. Дякуємо тобі за твій лайфхак, дякуємо за те, що нас завжди дивуєш. Ми тим часом продовжимо наш ефір. День у мегаполісі лише набирає свої оберти, попереду ще більша половина прямого ефіру. І згодом поговоримо про перший київський бал, який вже за тиждень відбудеться в Києві. І цієї п'ятниці маємо чим вас дивувати, тому лишайтеся на хвилі каналу Європейської столиці і знатимете про все першими.
Дякуємо, що залишаєтеся на хвилі телеканалу «Київ». Прямий ефір «Дня у мегаполісі» продовжується. У мене, Андрій, знову до тебе є питання. Знову? Знову. Буду, все, я сьогодні вирішила, буду тебе засипати питаннями. Добре. Слухай, ти часом ніколи не грав у таку, ну або там подібну якусь таку ігрову гру в автомат ігровий, де потрібно було вигравати там якісь подарунки, призи? Так, такі іграшки ти маєш на увазі чи ні? Ну, і такі там і спортивного різного характеру. Так, грав і нічого не виграв. А нічого не виграв, я також. Мабуть, ми просто з тобою не щасливчики у цьому питанні. Але між тим, шановні, розказую вам таку історію, що дійсно фартові люди все ж таки існують. От, до прикладу, коли Ті Джей Карсвелл був маленьким, батько часто водив їх із сестрою до парків розваг. Родина каталася на атракціонах, ласувала різною смакотою, а закінчувалося свято завжди однаково. Батько грав у гру, у якій треба було влучно закинути баскетбольний м'яч в кільце і виграти. Тоді Ті Джея не здивувало, що вони щоразу поверталися з парку з призовими іграшками. Але в дорослому віці він зрозумів, що його тата – надзвичайний талант. Слухай, дійсно, уявляю, як реагували взагалі власники атракціонів на цього чоловіка щоразу, коли вони його почали впізнавати. Дійсно, насправді так і було. І вони навіть з часом почали не дозволяти йому вигравати більше двох іграшок для того, щоб він їх все ж таки не розорив. Але от між тим, знаєте, от навіть тепер, коли діти цього чоловіка виросли, і м'які іграшки їм більше не потрібні, батько все одно у вільний час вирушає в парк і починає полювання за призами. От що стосується іграшок, які він незмінно отримає щоразу, то він просто їх віддає іншим дітям, які з величезним задоволенням приймають такі несподівані подарунки. Ось так, бачите, і таке трапляється. Але мені здається, що він щасливчик все-таки. Ну, так от і робить щасливими інших. Це дійсно правильно. Ось такі маємо дійсно події зі світу. Далі продовжуємо наш ефір, тому що переходимо до важливих та актуальних новин життя столиці та України. Отже, вирішення спірного питання щодо заборгованості «Київенерго» не повинно вплинути на якість обслуговування киян. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, «Нафтогаз» відмовляється укладати угоду на газопостачання без урегулювання питання заборгованості. Наразі міська влада звернулася до Кабінету міністрів по допомогу в регулюванні цього питання, аби не допустити ризиків виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру в столиці. Водночас Петро Пантелеєв закликав киян продовжувати сплачувати борги за спожиту гарячу воду та опалення. Це допоможе зрушити з місця питання заборгованості на газ. У столиці продовжують встановлювати контейнери для небезпечних відходів. Як повідомили у прес-службі комунального підприємства «Київкомунсервіс», такі контейнери встановлені на вулиці Малажитомирська, Ярославі Вал, Єреванська, Довженка, Щусева, Березняківська, Хрещатик, Харківське шосе, проспекту Перемоги та Маяковського тощо. На підприємстві наголосили, що контейнери призначені виключно для збору відпрацьованих батарейок, непошкоджених термометрів та ламп. Ртуть вмісні термометри та енергозберігаючі лампи потрібно викидати лише в упаковці або ж загорнуті у папір. Сьогодні у фестивальному містечку пройде низка заходів. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Згідно з інформацією, відвідувачі фан-зони мають змогу подивитися галерею чемпіонів УЄФА, сфотографуватися з кубком чоловічого турніру, а також взяти участь у автограф-сесії з футболістами Луїсом Гарсією та Андрієм Шевченком. О 16-й годині на Хрещатику розпочнеться турнір чемпіонів УЄФА. Участь у ньому візьмуть 4 команди. Друзі Андрія Шевченка, легенди Ліги чемпіонів, легенди Реалу та легенди Ліверпуля. Вхід до фан-зони безкоштовний, однак відвідувачам рекомендуємо мати при собі паспорт. Від сьогодні з 20-ї години вечора у 1,5-кілометровій зоні НСК «Олімпійський» заборонять рух транспорту. Відтак заборона діятиме на Хрещатику, на Бесарабській площі, вулиці Володимирській, вулиці Терещенківській, Льва Толстого, вулиці Велика Васильківська тощо. Завтра у день матчу рекомендується не виїжджати до центру на автомобілі, а краще пересісти на громадський транспорт. До стадіону можна буде дістатися лише пішки. Паркування навколо Олімпійського передбачено лише для автобусів болівальників.
Соковиту ягоду полуницю люблять і діти, і дорослі. З'являється вона раніше інших ягід, але мало хто знає, що крім своїх явних смакових і ароматних якостей, полуниця має безліч корисних властивостей і вітамінів. Це точно. От між тим, найбільша ягода була зірвана у 1983 році. Це було в Ролкстоні, штат Кент, у США. Її вага склала 231 грам. Щоправда, ягода не принесла задоволення власнику, вона виявилася водянистою і кислою на смак. А от чи можна зараз на столичних ринках знайти справжні солодку та корисну полуницю, та скільки вона може коштувати? Ось про це все дізнаєтеся із нашого наступного сюжету. Скучили за вітамінами? І я теж. От підходжу до прилавка з полуницею і вже за кілька кроків відчуваю неймовірний аромат. Аби скуштувати ягоду і отримати лише користь і задоволення, необхідно знати правила, як її вибирати. Найперше – це запах. Цю ягоду при покупці бажано понюхати. У стиглої полуниці повинен бути сильний полуничний аромат. Далі треба оцінити колір, який повинен бути яскраво-червоний. Ягідка темно-червоного кольору швидше за все вже почала псуватися. Придивіться уважніше до її бочків, і ви це помітите. А ще подібний колір означає, що ягода росла на нітратах. Якщо ж у полуниці білий кінчик, це значить, що вона просто недозріла і буде кислити. Ще один індикатор якості – хвостик. Листочки плодоніжки повинні бути насичено зеленого кольору. Не купуйте ягоду без плодоніжки, вона моментально почне псуватися. А пожухлі листочки свідчать про несвіжість ягоди, термін реалізації якої, до речі, не більше 5 днів з моменту, як її зірвали з грядки. Ви вже купували полуницю? Ну, я особисто ні, мій чоловік купував. Я ще трошки не купую. Я пізніше починаю купувати, коли вже в нас там в селі, в городі, в сусідів вже я полуничка, тоді я купую. Для мене показник – це аромат, в першу чергу. Щоб вона зовнішньо була красива, по великому рахунку. А чим любите її їсти? Як ви їсти? Ну, сметанки, потавти. Ще одна ознака стиглості полуниці – це насіння, що не поверхні ягідок. Воно має бути не опуклим, а ніби втопленим у м'якість. Розмір суниці теж має значення для покупців. Існує думка, що середні плоди безпечніші. Але всупереч поширеній думці, величина ягід залежить не від кількості нітратів при їх вирощуванні, а від сорту. Просто є полуниця великих і дрібних сортів. Прив'ялі, перестиглі, фізично пошкоджені або зі слідами плісняви ягоди треба обходити стороною. Для кращого збереження при транспортуванні полуниці пакують у невеликі кошики з отворами і зберігають при вологості до 90% при температурі не вище плюс 2 градуса. З ягодами я визначилася. Тепер буду важити полуничку, але перед цим запитаю документи, які свідчать про якість її і перевірку в лабораторії. Обережно споживати цю ягоду слід тим, хто схильний до алергії. Ретельно мийте і не вживайте її на ще серце. І тоді полуниця принесе лише користь, адже в ній міститься величезна кількість антиоксидантів, вітаміну А, С, вітамінів групи В, магнію і калію. Існує безліч рецептів страви з нею, тож не відкладайте задоволення і купуйте цю ароматну ягоду на ринках столиці. А ціни тут такі. На Бесарабці торгують по 100 гривень за кілограм, на ринку Дарниця полуниця по 40-70 гривень, а на оптовому ринку Столичний – 25-35 гривень за кілограм полуниці. Першого та 2 червня столиці на Контрактовій площі вперше відбудеться бал незвичайного формату, який об'єднає в собі світові бальні традиції та демократичність міського свята і збере понад 70 тисяч гостей та учасників з усієї України. На 2 дні Контрактова площа перетвориться на найбільшу танцювальну площу Європи, де зберуться прихильники активного способу життя. Кожен глядач зможе стати учасником свята. Тож про підготовку до першого київського балу та його програму ми поговоримо з його організатором Мариною Ігнатушею. Дякую. Раді вітати вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Дійсно, маємо таку подію масштабну, можна навіть сказати, яка вже наближається до нас. Зовсім скоро ми будемо бачити це дійство, але хочемо про нього детальніше поспілкуватися просто зараз. Отже, київський бал проходитиме вперше в історії міста і передбачає демократичний формат. В чому взагалі суть програми і суть цього формату?
Ну, суть програми – це те, що ми зробили такий арт-проєкт, да, який поєднує в собі і музику, і танці, і показ, бо в нас буде показ від маленьких принцес, які зможуть прийти, прийняти участь в нашому параді. У нас буде і квітковий показ, от як проходять фестивалі у всіх столицях світу, де велика машина з квітами і багато людей, які супроводжують в яскравих костюмах. Тому це не тільки танцювальна програма, а й музична. Будуть приймати участь багато відомих виконавців, це і Ріал О, і Кішей, і група Клею Грюмова, і, звичайно, всіма любима Христина Соловій. І ми так розуміємо також, що демократичний формат, мабуть, ще також через те, що всі охочі можуть долучитися, так? І незалежно навіть від рівня свого професіоналізму з хореографії взяти участь. Коли ми кажемо демократичний формат, це означає безкоштовно, без дрес-коду, тобто не треба готуватися в будь-якій формі, це може бути плаття, може бути як будь-яка танцювальна форма або кежуал. І це означає, що не треба мати танцювальну підготовку, адже буде багато майстер-класів від відомих хореографів і приймуть участь як професіонали, так і ті, хто хочуть навчитися танцювати одразу на площі. А чому ви вирішили все ж таки от створити перший київський бал? І от саме для популяризації здорового способу життя? Тому що ви ж раніше, ваша компанія робила також бал на Контрактовій площі. Так, а в нас вже другий рік поспіль ми організовуємо, ми ексклюзивні організатори віденських балів в Києві. І це захід, він більш канонічний, да? Тобто там треба і суворий дрес-код використовувати, і він проходить в мерії, там досить обмежена кількість людей, які можуть прийняти в ньому участь. Зал може містити лише 600 людей, тому ми вирішили зробити такий демократичний формат для всіх, де кожен бажаючий і киянин, і гість нашого міста зможе прийняти в ньому участь. А чому здоровий спосіб життя? Ну, зараз така тенденція світова, іде, що всі долучаються до спорту, до здорового способу життя. І це вже тренд, це вже модно бути здоровим, красивим і мати захоплення, такі як танці, як музика. Це точно. Також, до речі, на яку взагалі кількість гостей з України, можливо, розраховувати? І, мабуть, все-таки можуть бути і іноземці. Ну, от ми вже говорили перед тим, як почати діалог, що це біля 70 тисяч осіб. Але все ж таки, скільки там буде учасників, ви плануєте цього дійства? Скільки от просто відвідувачів? Ну, відвідувачів взагалі близько 70 тисяч, і в нас формат міжнародний, адже в нас вже є заявки від багатьох учасників, які спеціально приїдуть до нашого балу і приймуть участь в програмі. Це і гості з Польщі, Словаччини, навіть у нас є заявки з Колумбії, да, які приїдуть на бал. До речі, чому локацію обрали саме Контрактову площу? Ну, тому що це історична частина нашого міста, як і в будь-якій столиці в Європі, в нас є своє старе місто, це саме Поділ, тому, так як ми його дуже любимо, ми хочемо підкреслити важливість нашої Контрактової площі. От між тим знаємо, що в перший день проведення балу, це якраз саме 1 червня, планується зробити якийсь рекорд. Що це за рекорд? Так як це буде День захисту дітей, ми плануємо провести рекорд, ми вже зареєстровані і запрошуємо всіх бажаючих. Це буде рекорд в книзі рекордів України. Більше тисячі дітей одночасно на Контрактовій площі з усіх куточків України станцюють київський вальс. Чи можна ще долучитися до цього рекорду? Хто може долучитися до нього? Долучитися може будь-хто бажаючий. Ну, звичайно, це повинні бути діти, так, тому вікове обмеження ми ставимо до 16 років. Можна зареєструватися на нашій сторінці в Фейсбуці «Київ Бол», і в нас будуть відкриті репетиції на самій площі напередодні 31-30 травня. Тобто ще кожен має можливість зареєструватися, тому не втрачайте можливості, тому що часу залишається обмаль. Прийняти участь в рекорді. От на початку нашої розмови ви сьогодні там трошки сказали про парад принцес. Можете зараз трошки якось більш детально розказати, що якщо мами хочуть зі своїми доньками взяти участь у цьому параді, що так, потрібно? Що для цього треба? Треба, щоб у вас була донька, щоб в неї було плаття, будь-яке плаття, ну, бажано, щоб це... А тут вік який вже? Яка категорія вікова? Ми теж ставимо вік
без обмежень, але ну до 15 років, да, до 16 років. Треба мати сукню кольору бажано літнього, да, щоб це було в світлих тонах, і якусь діадему, адже це парад принцес, так? Це може бути ну, будь-які прикраси на волосся, але бажано, щоб це була діадема, корона. А реєстрацію попередньо якось потрібно проходити для того, щоб саме у цьому параді взяти участь? Так, у нас на сторінці теж Київбол є реєстрація, вона відкрита, будь-хто, хто бажає, може відправити свою заявку та прийняти участь в цьому. Про перший день ми вже трошки знаємо, трошки поспілкувалися, а тепер хочемо ще перейти до другого дня. Якою буде програма 2 червня саме? Програма 2 червня – це буде програма київського балу, де ми зможемо прийняти участь і в майстер-класах, і подивитись виступ дебютантів київського балу, які зараз проходять підготовку. А це буде програма декількох танців. Це і класичні, які ми вже вивчили на віденському балі, це і віденська кадриль, полька, вальс. І, звичайно, це соціальні танці, які зараз дуже модні. Це сальса, бачата, аргентинське танго, в якому прийняти участь. Це ми зараз говоримо про майстер-класи. Так, це буде майстер-класи і показові виступи. Тобто програма буде формуватися таким чином, щоб люди могли подивитись, як танцюють професіонали, і далі вся площа буде долучатися в майстер-класі і вчити сальсу, бочату. В нас, я тільки зараз приїхала з такого майстер-класу для бажаючих. В нас є і компанії, які зареєструвалися на нашому сайті і попросили провести відкриту репетицію. В них на 100 їх співробітників, які теж готуються до київського балу, вони захотіли вивчити всі в обідню перерву сальсу в себе одразу біля офісного центру. Як пройшла та репетиція? Вона вже відбулася? Вона відбулася, пройшла знадобилося? Казково. Взагалі, щоб навчитися танцювати, наприклад, сальсу бачату, необхідно не більше 10 хвилин. Рухи дуже прості, і всі наші відомі хіти, які ми чуємо по радіо, дуже їх любимо, вони саме відповідають ритму сальси і бачати. Тому в людей підвищується настрій, підвищується працездатність, і вони краще, ефективніше працюють з гарним настроєм. Тому і ми так розуміємо, що це був такий якраз експеримент, і тепер ми знаємо, що всі охочі, які прийдуть на київський бал, також протягом невеликої там кількості часу. Це і для співробітників, як такий експіріанс тімбілдингу, да, коли вони можуть більше дізнатися один про одного, адже танець – це мова спілкування, яка дає нам можливість дізнатися більше один про одного. Знаємо, що також буде і битва кавербендів, яка проходитиме в рамках київського балу. Розкажіть, що це буде за шоу? Так, наш радійний партнер, він навіть приз для переможця кавербенду 25 тисяч гривень отримує той, хто переможе. Будуть в голосуванні приймати участь вся площа. В нас ми будемо приймати спеціальним пристроєм, який звук вимірює. І та, це за рівнем овації? Так, за рівнем овації. Приймають участь всі найкращі кавербенди України. А скільки загалом зареєструвалося кавербендів? Ну, зареєструвалося багато. Був відбір, і зараз ми відібрали 5 найкращих. От вони будуть показувати змагатися, а ми будемо з вами голосувати на площі за найкращих. От з приводу саме ще другого дня, хочеться поговорити 2 червня. Знаємо, що там також будуть виступи, як би так правильно сказати, срібні виступи. Тобто там люди, яким вже за 50 років, так, да, під керівництвом Чапкіса. Це люди, так, ми їх називаємо, як за світовою тенденцією, так, люди третього віку, люди срібного віку. Скоро і ми з вами теж будемо відповідати ці поважні категорії, тому нам треба готуватися. Це люди, які активні, які теж мають займатися чимось цікавим. Але вони вже займаються, тобто вони якось професійно? Так, вони займаються професійно в гуртках, в ансамблях і будуть приймати участь так само в нашому київському балі. Вони вивчають вальс, в них будуть теж і показові виступи. Це 2 червня буде в
до початку, це з другої до третьої години. Ну і також ви вже нам назвали зіркових гостей, хто буде виступати також в рамках цього заходу. Але також ще хочемо поговорити про те, яким буде склад взагалі журі, хто буде оцінювати конкурсантів і як взагалі буде проходити так, цей процес, відбір. І я просто хотіла уточнити, от з приводу журі, ми знаємо, що там також ще буде проходити ще один конкурс пісенний, міжнародний конкурс. І от з приводу саме того пісенного міжнародного конкурсу журі, розкажіть взагалі, як що це за конкурс? Це міжнародний пісенний конкурс «Берлинська перлина», в якому приймають участь, це національний відбір учасника від України, який буде проходити на контрактовій площі. Ми відбираємо молодих українських талантів, які восени будуть приймати участь з усіма представниками з усього світу в цьому пісенному конкурсі. І саме представника від України ми зможемо вибрати з вами на контрактовій площі. А яка благодійна складова, от саме яка благодійна складова у першому київському балу присутня? А ми так само, як і під час віденських балів, ми збираємо кошти на підтримку дітей з інвалідністю, які проходять реабілітацію в Київському центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. На віденському балі нам вдалося зібрати вже близько мільйона. На самому заході ми зібрали 833 тисячі гривень, але цього тижня до нас звернулися ще наші меценати з-за кордону, які запитали, ви ж анонсували, що хочете зібрати мільйон. Ми бачили, як пройшов дитячий віденський бал, ми бачили, що в ньому брали участь ваші талановиті дітки з інвалідністю, тому ми хочемо зробити пожертву для допомоги цим діткам. І зараз на київському балі ми будемо так само підтримувати цих діток. Це будуть кошти з продажу квітів на квітковому фестивалі. Давайте нагадаємо, з якої години і до якої триватиме бал. А бал буде тривати з 2 до 10 вечора, 1 і 2 червня. Я так розумію, що всі охочі зможуть його побачити. Так, ми всіх дуже чекаємо. Дякую вам. Спасибі вам. Дякую. Я нагадаю, що про підготовку до першого київського балу та програму заходу ми говорили з його організатором Мариною Ігнатушею. Ну і традиційно у цій порі ми вже готові передавати слово нашим колегам із СТН. Зокрема, Олександра Литинська вже готова ділитися свіжим випуском новин. Передаємо їй слово. Ми повернемось до вас дуже скоро. Вітаю вас на часі свіжий інформаційний випуск від команди СТН. Протягом тижня на Донбасі сталася найбільша за останні півроку кількість обстрілів не лише позицій Збройних сил України, а й населених пунктів, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов, який відвідав зону проведення операції Об'єднаних сил. Обстріли з артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню сягали 30 кілометрів у глиб української території. Знищено цивільну інфраструктуру, загинули військові і мирні жителі. Також, за словами Турчинова, українська розвідка спостерігає активну концентрацію російських військ безпосередньо біля кордону, що свідчить про підготовку російським військово-політичним керівництвом масштабних провокацій та наступальних дій будь-якої миті. На Донбасі цього ранку вже зафіксували 9 прицільних обстрілів у бік позицій Збройних сил України. Окупанти гатили з артилерії та мінометів, внаслідок чого двоє наших військових отримали поранення різного ступеня важкості. Минулої доби також внаслідок ворожих обстрілів поранень зазнали двоє наших захисників. Найбільш активні бойові дії тривали в районах Луганського, Зайцевого, Новолуганського, Новоселівки, Новотроїцького, Богданівки, Гранітного та Чермалика. Усі 36 ворожих обстрілів, що були зафіксовані на лінії фронту минулої доби, визначені як прицільні. У підсумку, у бік наших військових, не враховуючи звичайне озброєння, противником було випущено понад 70 артилерійських снарядів калібрів 152 та 122 мм, 90 мінометних мін різних калібрів та здійснено 30 пострілів з танку. Нагадаємо, що всі вони заборонені Мінськими домовленостями.
Учора вранці окупанти з гармат калібру 152 міліметри та мінометів калібру 120 міліметрів обстріляли Торецьк. Сьогодні о 4:45 бойовики відкривали вогонь зі 152-міліметрових гармат по населеному пункту Стара Миколаївка. Один зі снарядів влучив на території українського військового об'єкта, де зберігалася невелика кількість боєприпасів. Правоохоронці кваліфікували як групове хуліганство нічну бійку за участі футбольних уболівальників англійського Ліверпуля. Наразі розшукують інших учасників сутички, аби надати їхнім діям правову оцінку. Нагадаю, вчора близько 23 години столичні правоохоронці затримали двох молодиків із групи хуліганів, що спричинили бійку з англійськими уболівальниками у кафе на Великій Васильківській. Розбишаки відмовилися надавати будь-які пояснення. Водночас потерпілі іноземці також категорично не захотіли писати заяви, бо не мають ні до кого претензій. Двох було затримано громадян України, доставлено до районного управління. Також постраждали два громадянина Великобританії, які приїхали на перегляд футбольного матчу. Їм було надано медичну допомогу. Вони не потребують серйозного медичного втручання і відмовились від надання свідчень і пояснень, мотивуючи тим, що немає такого проблеми. І, як заявила у своєму твіттері посол Великої Британії в Україні Джудіт Гофф, представники британської амбасади контактують з українською владою щодо нападу на уболівальників Ліверпуля. Жоден з фанатів не потребував стаціонарного лікування та за потреби у посольстві готові надати постраждалим консульську допомогу. Найближчу добу аеропорт Бориспіль працюватиме на межі своєї пропускної спроможності. Попри те, заявили в його адміністрації, литовище прийме 3 літаки з фанатами Ліверпуля, рейси яких раніше скасували. Вдалося домовитися з авіакомпаніями, які не перевозять вболівальників Ліги чемпіонів, частково змістити графік польотів, щоб аеропорт зміг прийняти британські борти. Більшість фанів прибувають до Києва, власне, сьогодні. Прикордонники кажуть, попри завантаження, настрій піднесений і такий самий хочуть створити гостям столиці із перших хвилин перебування в Україні. Для цього навіть розмалювали обличчя символікою команд суперниць. Ми хочемо показати, можна сказати, гостеприємність України і те, що ми дійсно раді вітати і бачити фанатів в Англії і Іспанії у нас в країні. Постійно бути серйозними не можна. Треба трошечки розбавляти сірі будні яскравими фарбами. Зустрічаємо їх як звичайні рейси, прилітають звичайні пасажири, а просто якось сьогодні більш піднесеніший настрій, тому що дуже багато людей приїздять до нас перший раз і хочеться, щоб вони до нас приїжджали частіше і рекомендували нашу країну як туристичний, можна так сказати, осередок. Фан-зона на Хрещатику акумулює в собі усі атрибути футбольного свята. По-перше, там встановили Кубок чемпіонів, з яким ще до завтра можна безкоштовно сфотографуватися. Безперервно грає музика, є атракціони та ядки з сувенірами. Більше про роботу фан-зони розкаже Тарас Левченко. Тарасе, вітаю. Власне, як розважаються зараз в епіцентрі футбольного свята на Хрещатику? Чим пригощають та які там ціни? Вітаю тебе, Саша. Ну, насправді на Хрещатику щойно розпочав грати відомий український діджей Омнія. І все наскільки гучно, що я ледве чую, насправді, що ти запитуєш. Але якщо мова про їжу, то тут на Хрещатику в фан-зоні ціни, звичайно, не такі кусючі, як були на квартири для іноземців, хоча й трохи завищені, скаржаться, наприклад, ті ж британці. Тут справжній рай для любителів м'яса, тому що є і шашлики, є інші наїдки, є різні напої алкогольні, приміром, британці облюбували наше пиво, для них це просто прекрасний напій, хоча коштує воно 60 гривень. Для українця це задорого, правда, за півлітру, а для британців те, що треба. Ну і ось, мені здається, я поруч з тобою бачу таку невелику компанію британських фанів. Давайте в них підійдемо і розпитаємо, як їм наші ціни, як їм взагалі Україна. Hey guys, where are you from? From England, Liverpool. England. You're from England, yes? Enjoying the interview. If you wouldn't mind, we will speak for you for a few hours. Oh, yeah, no. So,
Is the prices in Ukraine are cheap? Same, what? How about prices in Ukraine? Oh, cheap, yeah. Good, Каже, що ціна в нас дешеві. How about Ukrainian beer? Як тобі українська? Yeah, we're happy with that. We've been ripped off all the way. So, other places like Porto, now we get ripped off, so happy, yeah. Каже, що пиво в нас прекрасне. Напевно, футбол буде теж таким. Glory to Liverpool or not? Or Real Madrid? No, Liverpool. Liverpool? Yeah. 2-1. 3-1. Okay, okay. Thank you, guys. Anything as long as Liverpool win. Ліверпуль will win. Yeah, they will. Ліверпуль переможе. Ну, бачите, нашим пивом наситилися, кажуть, що Ліверпуль переможе. Побачимо вже завтра. Ліверпуль чи Реал. Не буду виказувати своїх клубних симпатій. Сашо. Дякую, Тарасе. Тарас Левченко був на прямому зв'язку з фан-зони на Хрещатику. І сьогодні на Хрещатику відбудеться турнір чемпіонів за участю 4 команд, у складі яких гратимуть колишні зірки європейського футболу. Змагатимуться команди легенд Реала та Ліверпуля, легенд Ліги чемпіонів, а також команди друзів Андрія Шевченка, тренерами яких будуть брати Клички. Матчі складатимуться з 2 таймів по 15 хвилин і пройдуть у форматі 5-5. І нагадаю, від сьогодні у центрі Києва буде перекрито рух транспорту та заборонено паркування на цілій низці вулиць у зв'язку з проведенням фіналу Ліги чемпіонів. Зокрема, весь периметр у радіусі 1,5 кілометра від НСК «Олімпійський» стане пішохідним. Так, сьогодні з 20-ї години до 6-ї ранку неділі заборонять рух транспорту на бульварі Лесі Українки, вулицях Володимирській, Євгена Коновальця, Богдана Хмельницького та Хрещатику. Міська влада закликає водіїв враховувати це та обирати інші маршрути, або й взагалі пересісти на громадський транспорт. Прес-служба Київського метрополітену повідомила, як працюватиме підземка завтра на час проведення у Києві фіналу Ліги чемпіонів. Так, станція метро «Олімпійська» буде закрита з 6-ї години вечора. Упродовж дня може бути обмежена робота станції «Палац Україна», «Хрещатик», «Арсенальна», «Тарас Шевченка», «Контрактова площа», «Поштова площа», «Майдан Незалежності», «Площа Льва Толстого» та «Палац спорту», сказано у повідомленні. Останній поїзд із центру міста відправиться вночі о 3:15. Уже за тиждень спливає термін подачі документів на зарахування дітей до 1 класу. Основний прийом у школи по всій Україні триватиме до 31 травня включно. Цьогоріч пріоритет на першочергове зарахування мають діти, що живуть на території обслуговування навчального закладу. Які документи для цього потрібні, Аліна Матвійчук розкаже. Понад 25 тисяч столичних дітей вперше сядуть за шкільні парти восени. Для них зробили все по-новому. І навчатимуться 12 років, і програма геть інакша. Змінилися і правила прийому до 1 класу. Наше завдання – з 23 квітня по 31 травня зарахувати дітей за територію обслуговування. Тобто це ті дітки, які знаходяться поруч зі школою. Тобто дитина має 100% гарантію на навчання у найближчій до будинку школі. Зараховується першочергово і без тестів. Головне – надати документ, що підтверджує місце проживання. Може бути безліч, будь-який. Справа в тому, що навіть довідку житлово-обслуговуючої організації або ОСББ, та ж сама реєстрація місця проживання дитини або одного із їхніх батьків може підтверджувати місце проживання без питань. Будь-які акти обстеження, умов проживання дитини, якщо такі є на руках, довідка внутрішньо переміщеної особи, там зазначається місце проживання, довідка про проходження військової служби, тобто офіційний документ. До 31 травня подавати можна необмежену кількість заяв до різних навчальних закладів. Наші підзаконні акти не можуть обмежити право батьків подавати в необмежену кількість закладів освіти свої документи. Кудись оригінали, кудись копії. До кінця травня зараховують лише тих дітей, хто проживає на території обслуговування закладу. А от з 1 до 15 червня у Києві прийматимуть на вільні місця не за пропискою. Питання тільки в тому, що там може не бути вільних місць. Тож, якщо батьки мають бажання, аби їхня дитина вчилась не у найближчій до будинку школі, подати заяву можна до середини червня. Аліна Матвійчук, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». І наразі у мене все з новин, тож повертаю слово колегам Андрію і Лілю.
Дякуємо тобі, Саша. З задоволенням будемо перехоплювати інформаційну естафету. Дякуємо тобі за те, що проінформувала нас. Чекаємо вже свіжих подробиць. Рівно о 15 від Олекси Кіпкало. Я ж прощаюся з вами до завтра. Ну, а тебе будемо раді бачити знову завтра в нашій студії. До зустрічі. Побачимось. Що ж, а ми продовжуємо з вами найжвавіша програма «Столиці День у мегаполісі». Не зупиняємось ні на мить, і далі ви дізнаєтесь про таке. Вже за мить від Наталки Поробочої довідаємося усі подробиці фестивалю вакансій для ветеранів АТО. Ну а далі у Всесвітній день щитовидної залози поговоримо про захворювання цього важливого для організму органу. Це варто знати, будьте з нами. Від того, хто буде виховувати дитину, залежить її майбутнє, її світогляд, все її життя. Фахівець із дошкільного виховання – це стан душі. Він дарує дітям тепло свого серця. Робота вихователя – не просто праця, це перш за все вміння віддати усього себе без залишку та бачити у цьому світло. У дитячому садочку дитина вчиться взаємодіяти з однолітками та дорослими, отримує навички життя в суспільстві. Вихователь – керівник всіх цих процесів і дуже багато залежить від його особистості та умінь. Якими навичками потрібно володіти, аби бути вихователем у дошкільному навчальному закладі? Та чи така проста ця професія, дізнавалася наша Ірина Большакова. Сьогодні я потраплю в найпрекраснішу пору життя людини – дитинство. Поспілкуюся з тими, хто піклується, навчає і оберігає це дитинство. Я спробую себе в професії вихователя. А що з цього вийде, дивіться в сюжеті. Тут завжди раді щирим і добрим людям, які хочуть працювати у дошкільному навчальному закладі. А щодо професійних вимог, директорка мені пояснила. Вихователі повинні мати педагогічну освіту, бажано дошкільну, любити дітей, любити свою професію. Тобто люди з великим серцем. А як же інакше? Без любові братися за таку роботу не варто, адже в зоні відповідальності не тільки життя, здоров'я дітей, а й виховання, навчання і всебічний розвиток їхніх здібностей. Сучасний вихователь повинен володіти інноваційними технологіями, але водночас і мати високі моральні якості. З огляду на те, що спецосвіти я не маю, а маю лише досвід звичайної мами, стаю до звичної мені роботи, допомагаю малюкам збиратися на прогулянку. Застібнути гудзики, зав'язати шнурочки, вдягнути сукенку чи штанці – все це мені знайомо. Чотирирічні хлопчики і дівчата, як мурахи, рояться біля своїх шкафчиків. За хвилин 10 усі 17 розібрані, і ми рушаємо на вуличний майданчик. Прогулянка триватиме близько 2 годин. Дозвілля має бути цікавим і веселим для малят. З перших хвилин знайомства кілька дівчаток одразу прив'язалися до мене і наперебій розповідали про своє життя-буття, навчали своїм розвагам. Ти знаєш якусь гру? Класики. Класики? А ну покажи класики. А, треба по циферках правильно скакати. Я поринула у дитинство, рахувала квадратики, водила хороводи, вислуховувала віршики та намагалась якось розважити малечу, а вони мене. Їм було цікаво спілкуватися з новою людиною, і наперебій вони виривали мою увагу один в одного. Заспівай, яку пісню ти любиш. Просто є така пісня «Аліхвінік». Ну, давай. «Аліхвінік». Це ж дуже популярний, да? Серед діточок в садочку. Я відчувала, що не вистачає досвіду організувати такий непосидючий колектив. Вихователька пані Юлія повсякчас мене підтримувала, адже добре розуміла мою розгубленість. Щось подібне вона, можливо, відчувала 6 років тому, коли вперше почала працювати з дітьми. Мабуть, не професія, це покликання. І для того, щоб працювати вихователем, потрібно мати велике серце, яке наповнене любов'ю, щоб цю любов віддавати діткам. Коли я прийшла працювати в садочок, на перших моїх кроках праці мені не вистачало терпіння. Організувати, мабуть, дисципліну, щоб дисципліна була в групі. Оце найскладніше. Організувати дітей. Завоювати авторитет, зацікавити і навчити чомусь цих розумних, емоційно щирих, маленьких людей можна лише випромінюючи любов до них. Я це зрозуміла і мою думку підтримала вихователька наймолодшої ясельної групи. Фактично є тимчасово виконуючими обов'язками спільної мами. Ми їх вчимо бути добрими, ми їх вчимо в першу чергу бути людьми. Ми їх вчимо дружити, ми їх вчимо не битися, ми їх вчимо вчитися, ми їх вчимо любити.
Час для прогулянки пролетів непомітно. Беремося за ручки і парами повертаємося у групу. І знову переодягання, розстібування, застібування, зав'язування, розв'язування. Дякувати Богу, що це не зима. Потім по черзі малеча миє рученята і сідає обідати. Когось треба заохотити, комусь допомогти. Ще трохи метушні і вкладаємося у ліжечка. Тихий час для дітей, а для вихователя – продовження роботи. І так з 7 ранку до 7 вечора, як білка в колесі з білченятами. Ігри, розваги, навчання, творчість, спортивні заняття. І кожного почути, вислухати, пожаліти, підбадьорити. А зарплатня вихователя, на жаль, невисока – 5 тисяч гривень. День у дитячому садочку приніс мені безліч радісних емоцій і щирої приязні. Ніби з джерельця напилася чистої води. Запам'ятала ім'я кожного, і вони моє теж. Дітки, як мене звати? Ірина! Молодці! Хочете, щоб я була ваша вихователька? Так! Кращі оцінки від діточок годі й почути. Про захворювання щитовидної залози відомо з давніх часів. Художники Древньої Греції і Риму зображали на своїх полотнах людей з пухлиною в області шиї. І частіше за все з брязкальцем в руці. Вже тоді було помічено, що захворювання цієї залози веде до розумового розладу. Тож, чому з'являються вузли в щитовидній залозі, коли та кому потрібна операція? Сьогодні у Всесвітній день щитовидної залози розпитаємо доктора медичних наук, лікаря-ендокринолога вищої категорії, завідуючу науковим відділом Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин Міністерства охорони здоров'я України Тетяну Юзвенко. Добрий день. Раді вітати вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Отже, насамперед хочеться дізнатися, от чи збільшилась взагалі в останні роки кількість пацієнтів із захворюванням щитовидної залози? Про що нам говорить взагалі статистика? Доброго дня. Справа в тому, що так, за останні роки, особливо після Чорнобильської аварії, дуже збільшилася кількість пацієнтів, які хворіють щитовидною залозою. Якщо ми візьмемо, наприклад, більше 40 років назад, то ця кількість була менша, а вже на сьогоднішній день це практично в 20 разів більше. І існують дані, що взагалі йоддефіцитні захворювання щитоподібної залози – це десь 30% всього людства хворіє в усьому світі. А які саме захворювання розповсюджені серед українців? Самі такі – це аутоімунні тиреїдити, тобто це підвищення антитіл щитоподібної залози, але без порушення функції. Це, насамперед, зниження функції щитоподібної залози. Хворіють частіше жінки і частіше в старшому віці, це, тобто, називається гіпотиреоз. І є таке захворювання – це тиреотоксикоз, тобто це коли йде підвищена функція щитоподібної залози. І на сьогодні, особливо після Чорнобильської аварії, збільшилися вузлові утворення щитоподібної залози. А от що ще може стати головною причиною захворювання щитовидки? Це погана екологія, це спадковість. Що на це може впливати? Які от найрозповсюдженіші причини взагалі? Ну, одна із самих розповсюдженіших, особливо яка характерна для України, це йодна недостатність. Да? Тобто це ендемічні зони по недостатку йоду. Звісно, є і спадковість. Якщо аутоімунні тиреїдити, то частіше передаються по жіночому спадковості жіночій. Тобто фактично стреси, харчування, тобто як ми завжди, да, кудись спішимо, відпочинку немає, а це от ендокринні залози, звісно, тобто не дуже люблять. Чинників впливає. Багато чинників, так. Да, да. А от загалом, як стан щитовидної залози впливає на людське здоров'я? Ну, фактично, щитоподібна залоза впливає на всі органи і системи. Тому що вже фактично на 5-12 тижні вагітності вже починає захватувати йод у плода щитоподібна залоза. І вже поступово розвивається. Якщо, наприклад, розвивається захворювання гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози, людина буде вяла, буде така от набрякова, людина буде трошки, як говорити, повільно, пам'ять буде страждати. А якщо, наприклад, таке захворювання, як гіпертиреоз, тобто людина буде навпаки, буде втрачати вагу, буде дуже знервова, роздратована, тобто пітливість підвищена. Тобто фактично, ну, якщо є порушення функції щитоподібної залози, то якимось чином це проявляється на людині. А от які взагалі важливі для людини гормони може виробляти щитовидна залоза?
Так, якщо ми говоримо про обстеження щитоподібної залози, то обов'язково треба зробити це тіроксин, тобто Т4 вільний, і Т3 вільний – це гормони, які виробляє щитоподібна залоза. Да. І, скажімо так, такий наглядаючий номер один гормон в тиреодології – це тиреотропний гормон. Він же виробляється іншою залозою, тобто гіпофізом в голові, і він контролює роботу щитоподібної залози. Тобто, якщо ми правильно обстежуємо функцію щитоподібної залози, то це тиреотропний гормон, Т4 вільний, Т3 вільний і антитіла вже, якщо потрібні для постановки правильного діагнозу. А чому все ж таки у жінок частіше знаходять такі патології, ніж у чоловіків щитоподібної залози? Да, це якщо брати, було таке дуже велике дослідження роттердамське, куди війшло 25 і більше тисяч людей, пацієнтів обстежували, і в усіх вікових групах було частіше жінки, да? Ну, тому що ми частіше емоційніші, да? У нас трошечки йде інший цикл, естрогени, тобто пов'язано от з таким же, з нашою фізіологією жіночого організму. Як взагалі зрозуміти, що в нас, скажімо, можуть бути проблеми зі щитовидною залозою? Які перші ознаки, можливо, чи це можна візуально помітити, чи потрібно часто обстежуватись лікаря? От що би ви порадили? Ну, якщо ми так от ми про гормональне обстеження сказали, і обов'язково хоча б раз в рік треба робити ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Для чого? Тоді ми будемо знати повну картину. Тобто у нас буде і гормональне обстеження, ми будемо знати функцію залози, і УЗІ ми будемо бачити, чи збільшена вона, чи є якісь там утворення в цій залозі. Тому що якщо вже є утворення, тоді вже стає питання ще про пункційну біопсію. Тобто, що потрібно робити, щоб завершити діагноз. Тому побачити просто, якщо залоза не збільшена, в зеркаль це неможливо. Можливо побачити вже, коли вона вже збільшена другого ступеня або більше. Да? Якщо є дуже великі вузлові утворення внизу шиї, тоді це можна побачити. А так, треба, звісно, ходити на обстеження, хоча б раз в рік робити такі обстеження. А до чого ці вузлові утворення можуть призвести? Справа в тому, що, опять-таки, після Чорнобиля збільшилася дуже кількість раків щитоподібної залози. І різні форми є раків, і вузлові утворення, вони можуть бути як доброякісні, да? Тоді просто за ними треба спостерігати, а може бути і якісь злоякісні, тоді це хірургічне лікування, і якщо це вчасне хірургічне лікування, це дуже добрий прогноз для пацієнтів. Тому, ну, насамперед, це вони небезпечні онкологією. А, до речі, от кажуть, не знаю, просто таку інформацію знайшла в інтернеті, що рак щитоподібної залози, він, скажімо так, менше, я так і не зрозуміла, або менше зустрічається, або менш такий небезпечний, ніж рак та молочної залози. Я зрозуміла ваше питання, да. Із раків щитоподібної залози є така папілярна форма раків щитоподібної залози. Якщо це мікрокарцинома, тобто маленька пухлина, і нікуди не проростає, то вона дає дуже хороші результати після там оперативного втручань, тобто нема такого метастазування швидкого. Тому інколи цю папілярну форму і зрівнюють з тим, що вона більш така, ну, скажімо, благоприємна. Менше агресивна. Є медулярні форми раку, ну це вже інше, це вже такі, вони дуже агресивні і трошки інші. А папілярні, так, вони інколи кажуть, що вони більш благоприємні для прогнозу, ніж інші раки. Абсолютно, так. А якщо, скажімо, от, припустимо, виявили в нас проблеми захворювання з щитовидною залозою, що далі робити? Які кроки? Тобто, як призначається лікування? Чи, можливо, це в яких випадках? От що б ви порадили? Ну, дивіться, перш за все, да, ми вже домовилися, що треба зробити УЗД, ультразвукове дослідження, лабораторне, і тоді вже призначається. Тобто, якщо це зниження функції щитоподібної залози, це гіпотиреоз, то призначається замісна терапія гормонами щитоподібної залози. Як правило, це вже на постійно, ну, дивлячись від кожного випадку, да. Якщо це гіпертиреоз, тобто збільшення гормонів щитоподібної залози, то вже з лікарем вирішується на півтора роки лікування, це буде вже підготовка до операції, це вже при більш детальному обстеженні, там, при збільшених дуже долях щитоподібної залози, це вже оперативне лікування, тобто вже йде далі, ну, як далі лікувати. Тобто в кожному захворюванні є лікування, обов'язково треба лікуватися, тому що якщо не лікуватися, страждає і серцево-судинна система, і нервова система, тобто далі
школярів вже втягуються інші дуже багато. Наскільки ефективні ось такі методи лікування можуть бути зараз сьогодні, якщо говорити про сьогоднішній час? Да, ну якщо ми говоримо про гіпотиреоз, замісна терапія гормонами щитоподібної залози, то на сьогоднішній день препарати очищені, вони представлені на ринку України різними брендами, тому підбирається головне дозировка під контролем рівня ТТГ. І пацієнт себе добре почуває. Якщо це вже говорити про гіпертиреоз, то це трошечки важкіше, тому що там вже йде більше ускладнені серцево-судинна система, тобто там вже треба такий більш комплекс, але також йде добре вилікування пацієнтів. А якщо все ж таки з пацієнтом вже відбулося хірургічне втручання, то чи свідчить це про те, що потім, протягом усього життя потрібно жити на одних ліках? Ну, справа в тому, що якщо ми говоримо про онкологічне видалення, тобто так, видалення щитоподібної залози внаслідок раку щитоподібної залози, то видаляють всю щитоподібну залозу. А так як гормони тироксину і тріотераніну виробляє тільки щитоподібна залоза, то, звісно, це треба приймати один раз в день вранці, наче приймати таблетку на постійне, на все життя. Да. Тобто іншого виходу нема, тому що ці гормони виробляє тільки саме щитоподібна залоза. Якщо, скажімо, вдалося вилікувати проблеми, або, як ми проговорили вже про операційне втручання, які взагалі можуть бути наслідки після цього в людини? Чи може бути якісь непередбачувані наслідки? Чи, в принципі, все, якщо людина дотримається того лікування, який запланував лікар, все повинно бути добре, фактично? Ну, да, зрозуміле запитання. Після операції розвивається післяопераційний гіпотиреоз. Да? І тут все залежить від того, ну, яка, по-перше, була форма онкології, і наскільки треба збільшувати дозу тироксину саме. Да? Тобто, якщо це все добре і підібрано в межах, ну, так скажімо, 0,4 лабораторія від 0,4 до 4, тобто ТТГ там 1 або 2, то тоді людина себе добре почуває, ніяких нема. Якщо вже трошечки треба подавлювати цей гормон, тобто йде зниження ТТГ, тоді, звісно, може бути зі сторони серцево-судинної системи якісь. Але це все от вирішується з кардіологом, з ендокринологом, по тобто фактично, так, да, скажімо, да, фактично благоприємний період. Саме під час захворювання щитоподібної залози дуже часто призначають йодомістку, якусь дієту. Да? От які загалом продукти містять йод, чи можна перенаситити свій організм йодом? Так, перенаситись насправді, да. Всі говорять про йодну недостатність, а про передозування йоду ніхто не говорить. Ну, так менше, скажімо, говорять. Ну, у нас зараз в умовах сьогодення є аналіз на аналіз сечі, на визначення кількості йоду. Тобто це дуже простий аналіз, який, да, от якщо людина думає, що у нього недостатність, можна здати, він в лабораторіях здається дуже просто. Що потрібно, щоб було вдома? Звісно, йодована сіль має бути вдома. Тобто йодована сіль має бути вдома. Деякі люди їдять морську капусту, деякі люди не дуже хочуть вживати морську капусту. І на рахунок морської риби, ну, опять-таки, вона має бути не штучна, як ну, більшість зараз продають штучно вирощені, а вона має бути натуральна. Тому, якщо от є можливість їсти такі натуральні морепродукти і морську капусту, то, звісно, це дуже корисно. А, до речі, ще буквально про лікування. Наскільки дороговартісне воно взагалі сьогодні, скажімо, і ліки, медикаменти, щоб потім забезпечувати саме такий після, чи післяопераційний, чи після захворювальний період? Якщо ми говоримо про препарати тіроксину, то вони є доступні. Вони не є якісь, да, да. Вони, це той препарат, що на все життя потім. Це, да, да, це препарат. Як підтримка, наче. Да, він є представлений і брендами нашого виробника, і іноземними, тобто є вибір пацієнтів. Ну, тобто він такий більш доступний препарат по фінансовим. А післяопераційний вже більш? Ні-ні-ні, вони, також. Ні, він, справа в тому, що діюча речовина лівотіроксин, він є, ну як, і післяопераційний, і при потребі спонтанних гіпотиреозів також. Тобто з цим проблем немає і все можна. Ну, але краще бути здоровими і ходити на обстеження. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про захворювання щитоподібної залози ми говорили з доктором медичних наук, лікарем-ендокринологом вищої категорії, завідуючою науковим відділом Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин Міністерства охорони здоров'я України Тетяною Юзвенко.
А ми ж продовжуємо наш бадьорий ефір п'ятниці і радимо залишатися у нашій компанії, бо попереду все найцікавіше. Вже за мить ви зможете дізнатися, як креативна дівчина показала перше побачення своїх дідуся і бабусі у сучасному стилі. І завершувати ефір будемо позитивно, адже до нас завітає стендап-комік Лана Чубаха, тож не перемикайте. Дякуємо, що залишаєтесь каналом Європейської столиці. День у мегаполісі триває. Ми продовжуємо наш ефір п'ятниці і маємо для вас вже важливу інформацію. Отже, чимало в Україні сьогодні є ветеранів АТО, які були в найгарячіших точках на сході нашої держави, де й досі тривають бойові дії. Їм доводилось бачити багато чого та пережити. І коли вони повернулися до своїх домівок, їм вкрай була необхідною підтримка та допомога. Найчастіше більшість з них намагаються повернутися до нормального життя та знайти роботу. До речі, сьогодні це можна буде зробити у столиці, адже в Києві відбудеться фестиваль вакансій для ветеранів АТО. Усі подробиці цього заходу знає наша журналістка Наталка Парбоча. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Ми намагаємося зв'язатися з нашою Наталкою, тому що вона дійсно стежить за всіма важливими подробицями і подіями в місті. І я думаю, дійсно, що ще ми спробуємо з'єднатися і дізнатися від неї важливу інформацію. Зокрема, ви почули, що фестиваль сьогодні для ветеранів АТО, фестиваль вакансій для ветеранів АТО буде проходити. Тому вже більш детальні подробиці ви дізнаєтесь трошки згодом. Будьте з нами. І маємо, я точно знаю, що ти мені під час, до речі, такої невеликої паузи хотів щось, якусь новинку розказати. Так, я тобі дійсно хотів розказати. Я більше того хотів тебе здивувати, тому що нещодавно дівчина-фотограф вигадала креативну ідею. І яку? У чому ти креатив? У чому креатив? Зараз дізнаєшся. Саша Луна Есмалі, фотограф і відеограф з Амстердама. Так, дуже любить своїх дідуся та бабусю. І от на честь їхньої 55-ї річниці дівчина вирішила зробити особливу фотосесію. Вона відтворила на фото їхнє перше побачення, щоправда, в сучасному стилі. Тому літня парочка вбралась у модне вбрання і поводилась так, як молоді. Фото вийшли, ну, дивовижні просто, як на мене. Ось поглянь, як тобі взагалі ось така креативна і цікава ідея. Ідея взагалі бомбічна, тому що, ну, ти знаєш, я цю парочку навіть не можу там назвати, знаєш, як там кажуть, там старенька парочка. Дуже креативні між тими дідуся, дідусь і бабуся. Навіть не скажеш, що це люди поважного віку. Близько в очах, так, я з тобою згодна, мені... Ну, я взагалі думаю, що це, ну, насправді ідея така класна. І це приємно, так. Взагалі, мабуть, для них було приємно, і, зокрема, для їхньої внучки було теж приємно. Ось такі події трапляються в світі. Ми ж тим часом переходимо до новин життя столиці та України. Тож, сьогодні у фестивальному містечку пройде низка заходів. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Згідно з інформацією, відвідувачі фан-зони мають змогу подивитися галерею чемпіонів УЄФА, сфотографуватися з кубком чоловічого турніру, а також взяти участь у автограф-сесії з футболістами Луїсом Гарсією та Андрієм Шевченко. У 16-й годині на Хрещатику розпочнеться турнір чемпіонів УЄФА. Участь у ньому візьмуть 4 команди – друзі Андрія Шевченка, легенди Ліги чемпіонів, легенди Реалу та легенди Ліверпуля. Вхід до фан-зони безкоштовний, однак відвідувачам рекомендуємо мати при собі паспорт. Від сьогодні з 20-ї години вечора у 1,5-кілометровій зоні на НСК Олімпійській заборонять рух транспорту. Відтак заборона діятиме на Хрещатику, на Бесарабській площі, вулиці Володимирській, вулиці Терещенківській, Льва Толстого, вулиці Велика Васильківська. Тощо завтра у день матчу рекомендується не виїжджати до центру на автомобілі, а краще пересісти на громадський транспорт. До стадіону можна буде дістатися лише пішки. Паркування навколо Олімпійського передбачене лише для автобусів. Болівальників. Завтра столична підземка працюватиме зі змінами. Як повідомили у прес-службі Київського метрополітену, завтра упродовж дня можуть обмежити на вхід станції Хрещатик, Арсенальна, Тараса Шевченка, Контрактова та Поштова площа, Майдан Незалежності, площа Льва Толстого, Палац Україна та Палац Спорту. Крім того, станція Олімпійська з 18-ї години буде зачинена до кінця дня. У прес-службі також наголосили, що завтра метро працюватиме на 3 години довше. Останній потяг з центру міста відправиться о 3:15.
Протягом 26-28 травня у Києві очікується високий рівень пожежної небезпеки. Про це повідомили в українському гідрометцентрі. Відтак фахівці закликають киян максимально обережно поводитись із вогнем, особливо в лісопаркових зонах. Якщо ж все ж ви опинилися в осередку пожежі, одразу варто викликати пожежників за номером 101. Не варто панікувати і приймати поспішних рішень. Долати вогонь варто проти вітру, закривши голову та обличчя одягом. Особливо уважними варто бути у місця горіння високих дерев, радять рятувальники. З 27 травня до 3 червня на Поштовій площі пройде Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Про це повідомили у прес-службі КМДА. Зокрема, протягом фестивального тижня на Поштовій транслюватимуть кінострічки. В день – фільми конкурсної програми «Тінскрін», а під час двох вечірніх показів о 18:30 та 21:30 – сучасне фестивальне кіно та кінохіти. Відвідувачі фестивалю матимуть змогу побачити понад 200 повнометражних і короткометражних кіно. Стрічок. Дизайнер та фотограф Пітер Чакварі створює міні-світ у власній тарілці. Таким чином чоловік перетворює звичайний прийом їжі на захопливу історію з міні-чоловічками і долучає до нього інших. При цьому для того, аби створити новий світ, фотографу потрібно небагато. Яйця, бекон, молоко, горнятко, чаю або кава і головне – натхнення. Чудова ідея. Чи не так, Лілі? Дійсно так. Ти знаєш, я переконана у тому, що особливо такий задум має сподобатися малечі. Тому що от коли дітки не хочуть їсти ту чи іншу страву, я думаю, якщо батьки саме ось так організують сніданки, обіди для маленьких, захочуть. То аж, знаєш, як кажуть, аж за вухами буде тріщати так. Від насолоди. А от, шановні, поки ви обідаєте, пропонуємо спланувати вечір містом сьогодні. Пропоную багато культурних заходів і найцікавіші у нашому наступному сюжеті. Творча майстерня «Театр маріонеток» запрошує на виставу «Червона шапочка». Історія, що дасть змогу сміятися і дивуватися дітям, а дорослим – посміятися і замислитись. Повчальна вистава починається о 16:00. Вартість квитків – 100 гривень. Театр на Подолі сьогодні покаже мюзикл «Продавець дощу». Неймовірна історія пошуку власного щастя у поєднанні з оригінальною музикою та балетними номерами не залишить байдужим. Початок вистави о 19:00. Квитки коштують від 150 гривень. Український малий драматичний театр запрошує на виставу «Валентинів день». Події на сцені розвиваються навколо двох жінок, які мають спільне кохання до одного чоловіка, спільну трагедію його втрати, а також любов і ненависть одна до одної. Початок вистави о 19:00. Квитки коштують 120 гривень. Національна філармонія запрошує на концерт класичної музики. Симфонічний оркестр під керівництвом диригента Миколи Дядюри виконає твори Моцарта та Рахманінова. Початок концерту о 19:00. Вартість квитків – від 80 гривень. Англійський філософ і лікар Вільям Ослер вважав сміх музикою життя і радив сміятися щодня хоча б протягом 10 хвилин. Тож вважайте, що просто зараз в нашому ефірі ви отримаєте свою порцію позитиву на день. Адже до нашої студії завітала людина, для якої гумор став стилем життя. Стендап-комік Ланна Чубаха у нас в гостях, тож раді вітати вас. Добрий день! Добрий день! Дякую, що завітала. Дійсно, от яке місце у вашому житті посідає саме гумор? Номер один? Ну... Это и есть моя жизнь, сплошная комедия, потому что что ни происходит, мы все преобразовываем в юмор. В детстве, мабуть, вы дуже любили жартувати, может, там подколювали когось першу квітку? Наоборот, это проявилось над вами? Вас? Ага. Конечно, вы же думаете, это все из комплекса вылазит детский. А это какие-то такие были злі жарти тоді в дитинстві? Ну, у меня есть старшая сестра, и это не лучшее, что могло произойти со мной в детстве. Поэтому... Ну, знаете, я кажу, у каждой медали есть две стороны. Может, інша сторона цієї медали, то, что теперь ви знайшли себе у сфері гумору, і це вас певним чином підштовхнуло. Да, відкрила в собі це. Надо ж как-то було відбивати її обіди. Дійсно, але ви є стендап-коміком. В чому взагалі полягає особливість цього жанру? Але ми знаємо, що він у вас незвичайний, тому що у вас є ось така прекрасна, такий прекрасний інструмент, який називається укулеле. Ось погляньте на нього. Да, я представитель музикального стендапа. Стендап вообще в Україні зараз, ну, уже год пятый развивается по чуть-чуть. Mm-hmm. Довольно новый молодой жанр. Это выступление сольное одного комика на сцене. И в основном это просто монологи. Не такие эстрадные монологи, как вот
все представляют, что сейчас будет Жванецкий читать с листа. Конечно, это все более современное, на западный манер. А у меня музыкальный, потому что я еще пытаюсь что-то обыгрывать на укулеле, на козу, какие-то песенки небольшие, звуковые эффекты. Такие инструменты, укулеле, как взагалі пришла идея, чтобы на ней играть, а коза – это тоже инструмент? Козу. А, так тут козу. Еще два инструмента разом? Да, это инструмент. Я думала, тоже. Инструмент. Думала, это инструмент. О, ничего можно себе. Его так зазывать. Если хотите. А его даже можно придбати, чи він самородний? Ні, конечно, можна, да. Я б сама не додумала такого. Слухайте, а мені загалом цікаво, як звучать ці два інструменти і ще у поєднанні з коміком. Давайте спробуємо буквально нашим глядачам подарувати одну якусь мініатюрну таку пісеньку. Ла, ла, ла. Помогите. Ла, ла, ла. О, хорошо. Итак. Є. Я так люблю голову твою, когда вижу ее, по телу мурашечки бегут. Летнюю ночь я как ребенок сплю, ведь когда влюблен, даже комары актуально. Я живу возле реки, и это прям вот каждый вечер это моя песня, моя жизнь. Тобто ви постійно в такому стані з кохання до світу, чи що? Ну, до світу, до конкретної людини, в тому числі, да. А скільки часу вам потрібно було, щоб навчитися на такому музичному інструменті грати? А, да, чесно говоря, я ще в процесі. Маленький секрет. Опановка, опановується. Тут вообще-то еще все аккорды нарисовали. Ого! Это вы раскрыли таймницу! Никто не идеален, друзья. Все происходит. Але все-таки у вас, я так розумію, що і були музичні здібності, здібності до співу, вокалу. Чуємо, що... Да, 4 класи музикальної школи – это прям... Це сила. Очень, очень дали немного всего. Не, на самом деле, может, мне кажется, и стендапом, и музыкальным стендапом заниматься человек, который никогда к этому не имел никакого вообще отношения. Может, да. Среди стендап-комиков очень много комедиантов, которые никогда не играли в КВН, которые вообще никогда не шутили, и тут у них полилось. Я думаю, с музыкальным то же самое, просто поставь себе цель. Главное, бажання, так. Вот, приклей аккорды. Кілька аккордів, головне знати. А як ви вигадуєте ваші жарти? Ви просто там їдете там десь в транспорті, не знаю, там вулицями, Києва пробуєтеся. Чи це все історія життя? Бац, і ви зловили якусь там ідею, занотували. Да, это, ну, есть комедия наблюдений, когда ты просто идешь по улице, видишь что-то, что вот многие люди могут в своей жизни это тоже вспомнить. Это любые ситуации, которые тебя волнуют. В основном шутки рождаются из грусти. Как говорит один человек, это трагедия, умноженная на время, равно комедия. То есть ты вчера с этого поплакал, на следующий день ты понял, что это все был бред, потому что сегодня все нормально. Нужно і это обшутить. Да, и просто мы это обшучиваем. А, до речі, от в вашому, можна сказати так, творчому доробку є пісні. Ми також чули одну з них, але також є такі от жартівливі тексти. Ви робите на відомі світові хіти. Тобто ви якось поєднуєте це. Наскільки взагалі складно написати такий текст, щоб він був і в Риму, і все складалось так? Типа карапулечки вот эти. Ну, стандарты... Знаешь, что оно такое, небо так? Что такие карапулечки? Ну, это больше в КВН, когда перепевают. Когда переспевают. Переспевают на какую-то известную песню. Но я этим давно уже не занимаюсь. Это больше было вот во время «Рассмеши комика», потому что людям приятно слышать мотивчик, который они знают. И новые слова смешни. Ого, це смішно. Ого, це смішно, так. Это, мне кажется, даже это легче, чем придумывать на новый мотив, на новую мелодию. Придумывается само собой. Иногда я прошу помощи моих коллег. Мы сидим, штурмим. А хто перший, хто є першим оціновувачем ваших жартів? Хто перший? Перевіряєте їх на друзях, знайомих? Чує, да, вообще для этого есть открытые микрофоны. У нас по Киеву есть как минимум 4, я знаю. И мы ходим, все комики пишут шутки, я пишу и песенки, и монологи. Мы собираемся в заведениях, ну вот, например, есть Red Sox, открытые микрофоны там проходят каждую неделю. Мы приходим, читаемся, по 16 человек, по 3 минуты.
І все, і ти смотриш на живу аудиторію. От люби просто... А хто аудиторія? Такі самі коміки, як і ви? І коміки, і просто мабли. Просто людини. От, а як ви називаєте? Я ну, мабли. Ага. Но это могут быть обычные люди. Короче, это все люди, которые минимально должны разбираться, что такое смешно, не смешно. Мы проверяем на них шутки. Желательно проверять это, конечно, на разных аудиториях. Давайте еще на нас какие-то эксперименты. Давайте проверим. Проверим. Тональность есть. Я сегодня спою песни свои, и будут звучать они одной добротой. Ну и что, что сегодня день рождения бывшего? Я не хочу, чтобы он сдох. Это произойдет само собой. Какая непонятная добрая девчонка. Это чисто наше. Я розумію. Так, я просто так сижу і думаю, ага. Ні, ну теж, бачите, такі теми турбують всіх, тому що це, в принципі, тема кохання. А, до речі, які саме теми більше за все от зараз ви використовуєте у своїх жартах? Так, особисто у ваших творчостях. Ну, я пишу о том, что меня окружает в жизни, в быту. Это замужество, я уже третий год замужем. И это супер опыт, и это супер кладезь для шуток. Потому что если ты не будешь об этом шутить, ты просто сойдешь с ума. Потом, это еще у меня нет детей. Я думаю, потом все будет еще жестче. Всем матерям большое уважение. Пишите об этом стендап, и станет легче немножечко. И я работаю с детьми, поэтому это тоже... Просто да? Багаж. А в якій сфері ви працюєте? Я преподаю англійський. Ого. Деткам маленьким, у мене самі маленькі ученики, це півтора года. І відбувається просто все. А вони знають, що ви стендап-комік? Нет, я не хочу, чтобы они об этом узнали, потому что... Малень. Я думаю, что им песен вы не играете. Так, нет, почему? Я им играю другие песенки. Инчи, да. Или такие, что они не смогут понять. Ну, в любом случае, у меня своя жизнь личная. В плане комедии и в работе, потому что не все родители всегда смогут понять, что вот, как это так, наша учительница должна быть такая, а она там шутит про мертвого бывшего, ну как это так? Слушайте, а часто импровизувати вам доводиться вже на сцене, коли ви виходите перед публікою? Так, к сожалению. Нет, вообще, каждый комик должен уметь импровизировать, отбивать все, потому что есть такой тип зрителей, которые просто пришли, они говорят... Я заплатил деньги, чтобы ты меня развлекал. Я буду выкрикивать любую ересь с зала. И, ну, это приходит с опытом. Угу. Каждый должен это пережить. Вот мы недавно ездили в Одессу, и там была женщина, ну, уже такая, там, лет 50+. И вот что-то ей прям вот, ну, не понравилось. Еще она такая навеселе. Вообще не понравилось. И все мое выступление состояло практически из того, что я должна была как-то... Она мне закидывает, а я ей такая, И, конечно, люди это заценили. Потому что в основном зрители на твоей стороне. Если они видят, что там какой-то выскочка вылез, они будут его тоже набить, но... Все будуть за тебе. Це большой плюс. Тобто в таких ситуаціях варто все-таки далі і продовжувати триматися, як то кажуть. Звісно. Ну, нельзя сипатися ні в коєму случаї. Це не професіонально. Ти професіонал, ти як божило должен вийти такий. Все, пожалуйста, молчи. Дивіться, три цифри символічно. Ми два невеличких номери почули. Можна ще третій? Звісно. І так, це пісня з моралью. Куди мені посмотреть, щоб у зрителі поняли? Ви дивіться ось туди. Ось сюди. Ні, ну, сюди краще. Хорошо. Майже, так. Отак. Друзья, сейчас летний период. Вы идете отдыхать. Запомните. Никогда, никогда, никогда не ругайся с кальянщиком. Перед тем, как ему нагрубить, на секунду представь, что он может сделать с трубкой, что он может сделать с колбой, что он может сделать в колбу. Ты сначала покури, а потом уже груби. Так, от так. Бачите, мораль така. Да. Все должны это знать. Спасибі вам, спасибі за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була стендап-комік Лана Чубаха. Музика.
Ну, а ми ж продовжуємо наш ефір і мусимо вам нагадати також, що буквально нещодавно ми намагалися з'єднатися з нашою журналісткою Наталкою Паробочою. Вона, власне, перебуває на одній важливій події, про яку ми теж вам розповідали, тому що сьогодні в столиці відбудеться фестиваль вакансій для ветеранів АТО. І зараз ми спробуємо у неї дізнатися всі подробиці. Наталко, вітаємо тебе. Отже, що тобі вдалося довідатись? Розповідай, як взагалі проходитиме фестиваль і хто має можливість до нього долучитися. Добрий день, колеги. Вітаю, шановні глядачі. Так, ми зараз перебуваємо на території музею «Київська фортеця», де прямо у цей момент тривають приготування до сьогоднішнього фестивалю вакансій для ветеранів АТО. А цей фестиваль організований волонтерами, а також адміністрацією музею «Київська фортеця». І триватиме він з 17.00 до 22.00. І окрім того, що тут зустрічатимуться, мають можливість зустрітися ті, хто пропонують роботу, і ті, хто роботу шукають. Також тут буде розважальна програма. От просто у цей момент триває саундчек гурту «Скай». Також буде сьогодні гурт «Без обмежень». Тобто буде ще й цікаво, і весело, окрім того, що корисно. І відповідно, що ще, про які ще цікаві моменти будуть, я спитаю організаторів. Оксано, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі роботодавців зголосилося і зацікавилося саме такими працівниками? Ну, сьогодні тут буде представлено майже 50 роботодавців, а також це будуть навчальні заклади. Спектр професій дуже широкий, там починаючи від ювелірів, закінчуючи працівниками агросфери. Будуть навчальні заклади, які будуть пропонувати або на безкоштовній, або на пільговій основі вступати до них, проходити навчання. Буде багато представників охоронних, безпекових структур. Окрім цього, всі вони зможуть зі сцени розповісти, чому саме вони хочуть отримати ветеранів як мотивованих і якісних працівників. Буде класний концерт, буде можливість діток розважати своїх, будуть майстер-класи для дітей. Ви бачите, що вже монтується фудкорт, тобто можна буде ще смачно поїсти, гарно поспілкуватися. А скажіть, будь ласка, чи будуть вакансії для дівчат? Звичайно, і для дівчат, і для хлопців. Ви ж знаєте, що, по-перше, у нас воюють не лише чоловіки, а більше 25 тисяч сьогодні служать в армії, майже 10 тисяч пройшли через схід. Тому вакансії будуть як для дівчат, так і для хлопців. А скажіть, будь ласка, хто саме ці роботодавці? А хто зацікавився от саме цією такими людьми, такими працівниками? Я кажу, що це роботодавці, власне, з різних сфер. І сфери по обробці деревини, і бджолярство. До речі, компанія Beehive, яка виявила бажання брати участь. Вибачте, будь ласка, я просто намагалася з'ясувати. От, можливо, це люди, які самі воювали або допомагали армії. Чи це просто будь-хто, всі зацікавились? Це будь-хто, але є такі, які самі родом зі Сходу, приїхали до Києва, відкрили свій бізнес і пропонують тепер їх ветеранам. Добре, велике вам спасибі. Отже, а я нагадаю, що поки що місце, географія працевлаштування – це лише Київ, Київська область, поки що. Але ж все одно, хто зацікавився, нагадаю, сьогодні о 17.00 до 22.00 триває цей фестиваль для вакансій для ветеранів АТО. Тож, будь ласка, кому цікаво, приходьте, не пропустіть. А я передаю слово студії. Дякуємо, Наталочка. Наталка Паробоча була з нами на прямому зв'язку і розповіла про те, що сьогодні у столиці відбудеться фестиваль вакансій для ветеранів АТО. Ну, а на цьому... На цьому ми будемо завершувати наш ефір. Бажаємо вам вдалої, веселої і яскравої п'ятниці. І, звісно, радимо не пропустити наш завтрашній випуск, бо ми для вас підготували багато чого особливого та незвичайного. А от що саме ви завтра побачите у дні у мегаполісі, дізнаємося просто зараз. Розпитаємо у священника про День Святої Трійці, яке значення має це свято для християн та як його правильно провести. Також почуєте, що ж думають маленькі кияни з приводу того, чому ж діти не слухаються. І поговоримо з психологом про те, як підготувати та налаштувати дитину до літнього табору. А ще дізнаєтесь про креативне фарбування волосся у яскраві кольори. Тож ефір завтра обіцяє бути насиченим, тому рівно о 13:00 вмикайте канал з Європейської столиці, щоб дізнатися про все першими. Ми ж тим часом будемо передавати інформаційну естафету нашому колезі з СТН. Олекса Кіпкало вже готовий вас інформувати. Вітаємо, Олексе. Вітаємо тебе, Олексе. Привіт, друзі, дякую вам за ваш хороший настрій. Ми розпочинаємо за мить.
І розпочнемо з війни з російським агресором. Протягом тижня на Донбасі сталася найбільша за останні півроку кількість обстрілів не лише позицій Збройних сил України, а й населених пунктів, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов, який відвідав зону проведення операції об'єднаних сил. Обстріли з артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню сягали 30 кілометрів вглиб українських територій. У деяких населених пунктах знищена цивільна інфраструктура, загинули військові і мирні жителі. Також, за словами Турчинова, українська розвідка спостерігає активну концентрацію російських військ безпосередньо біля кордону, що свідчить про підготовку російським військово-політичним керівництвом масштабних провокацій або наступальних дій будь-якої миті. Цього ж ранку на Донбасі вже зафіксували 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Окупанти гатили з артилерії та мінометів, внаслідок чого двоє наших військових отримали поранення. Минулої доби також внаслідок ворожих обстрілів поранень зазнали двоє наших захисників. Найбільш активні бойові дії тривали в районах Луганського, Зайцевого, Новолуганського, Новоселівки, Новотроїцького, Богданівки, Гранітного та Чермалика. Усі 36 ворожих обстрілів, що були зафіксовані на лінії фронту минулої доби, визначені як прицільні. У підсумку, у бік наших військових, не враховуючи звичайне озброєння, противником було випущено понад 70 артилерійських снарядів калібрів 152 та 122 мм, 90 мінометних мін різних калібрів та здійснено 30 пострілів з танку. Нагадаємо, що всі вони заборонені Мінськими домовленостями. Вчора вранці окупанти з гармат калібру 152 мм та мінометів калібру 120 мм обстріляли Торецьк. Сьогодні о 4:45 ранку бойовики відкривали вогонь зі 152-мм гармат по населеному пункту Стара Миколаївка. Один зі снарядів влучив на територію українського військового об'єкта, де зберігалася невелика кількість боєприпасів. Правоохоронці кваліфікували як групове хуліганство нічну бійку за участі футбольних вболівальників англійського Ліверпуля. Нагадаю, вчора близько 23-ї години столичні правоохоронці затримали двох молодиків з групи хуліганів, що спричинили бійку з англійськими вболівальниками у кав'ярні на Великій Васильківській. Розбишаки громадяни України відмовилися надавати будь-які пояснення, пославшись на 63-ю статтю Конституції. Водночас потерпілі іноземці також категорично не захотіли писати заяви, бо не мають ні до кого претензій, заявив очільник столичної поліції Андрій Крищенко. Наразі розшукують інших учасників сутички, аби надати їхнім діям правову оцінку. Найближчу добу аеропорт Бориспіль працюватиме на межі своєї пропускної спроможності. В адміністрації заявили, що приймуть три незаплановані літаки з фанатами Ліверпуля, рейси яких раніше скасували. Вдалося домовитися з авіакомпаніями, які не перевозять вболівальників Ліги чемпіонів, частково змістити графік польотів, щоб аеропорт зміг прийняти британські борти. Більшість фанів прибувають до Києва сьогодні. Прикордонники кажуть, попри завантаженість, настрій піднесений і такий самий хочуть створити гостям столиці з перших хвилин перебування в Україні, тому розфарбували обличчя. Ми хочемо показати, можна сказати, гостеприємність України і те, що ми дійсно раді вітати і бачити фанатів в Англії і Іспанії у нас в країні. Постійно бути серйозними не можна. Треба трошечки розбавляти сірі будні яскравими фарбами. Зустрічаємо їх, як звичайні рейси, прилітають звичайні пасажири, а просто якось сьогодні більш піднесеніший настрій, тому що дуже багато людей приїздять до нас перший раз, і хочеться, щоб вони до нас приїжджали частіше і рекомендували нашу країну як туристичний, можна так сказати, осередок. Тим часом фан-зона на Хрещатику увібрала усі атрибути футбольного свята. По-перше, там стоїть Кубок чемпіонів, з яким ще до завтра можна безкоштовно зробити селфі. Грає музика, вболівальники розважаються на атракціонах і купують сувеніри. Зараз у футбольному містечку із українськими та іноземними вболівальниками спілкується мій колега Тарас Левченко. Він на зв'язку зі студією. Вітаю, Тарасе. Тож, які враження вболівальників від фан-зони і перебування в Києві? Та що підготували їм організатори на вечір?
Вітаю тебе, Олексо. Ну, власне, справді, до Кубку Ліги Чемпіонів чимала черга. Всі хочуть сфотографуватися, адже завтра трофей вже здобуде свого власника. Ну і, власне, що цікавого сьогодні буде, це, звичайно, що автограф-сесії. Легенда українського футболу Андрій Шевченко, нині тренер збірної України, буде роздавати тут автографи в одній з фан-зон за півгодинки. Також будуть ще кілька зіркових футболістів. Наприклад, Луїс Гарсія, це той, який в фіналі 2005 року, в фіналі Ліги Чемпіонів, допоміг Ліверпулю стати переможцем. Обіграти, до речі, рідну для Андрія Шевченка команду Мілан. Та, ну і, власне, сьогодні о 16:00 тут розпочнеться такий турнір чемпіонів, чотири будуть команди. В цих чотирьох командах плеяда зіркових футболістів: Деко, Хенрік Ларсон, Стів Макманаман, Кларенс Зейдорф. Тобто любителі футболу тут душею справді от зрадіють. Та, ну і, власне, турнір розпочнеться о 4-й годині, як я вже сказав. І що найцікавіше, є команда друзі Андрія Шевченка. Там тренери, як думаєте, хто? Наш столичний мер і його рідний брат. Так що приходьте абсолютно вільно, тут свято, можна пройти, подивитись. Ну і, власне, вже ввечері на киян чекають на почуть цікаві такі діджеї-музиканти. Це Hardwell і Kill the Bass, які входять до світового рейтингу навіть найкращих діджеїв. Тож і потанцювати можна ввечері. Олексо. Дякую тобі, Тарасе. Тарас Левченко з фан-зони на Хрещотику. А ми переносимось на Контрактову площу. Там відкрилась зона для масового перегляду матчу. І Україна – перша країна в світі, якій дозволили просто небо створити майданчик для масового перегляду. Туди відправився мій колега Роман Цагай. Як ви бачите, він на зв'язку зі студією також. Вітаю тебе, Романе. Отже, як Україні вдалося отримати таке право? І, в принципі, навіщо приїжджати на Контрактову, якщо можна подивитись вдома чи на стадіоні? Вітаю, Олексо. Ми зараз знаходимося дійсно в такому місці, без якого, кажуть, як в пісні, Київ неможливий. Тобто ми знаходимося на Подолі, а саме на Контрактовій площі, де зараз завершується, як ви бачите за моєю спиною, монтаж величезного, десь приблизно 10 на 15 метрів екрану для перегляду головного матчу клубного чемпіонату Європи. Щодо, можливо, того, що тут відбувається, точніше, повинно відбуватися завтра, то завтра тут очікується 15 тисяч уболівальників, які зможуть вперше, як ти вже до цього сказав, в історії УЄФА дозволило публічний перегляд в місці, де проходить саме фінал, для того, аби максимально більш велика кількість уболівальників могли, так би мовити, на собі так пережити оці емоції футболу. А ще одною цікавинкою, скажімо так, цього місця, чого немає, я впевнений, на жодному місці, де проводився фінал Ліги Чемпіонів, це, якщо ви можете бачити, оглядове колесо, яке дає змогу загалом поціновувачам високого, скажімо так, чи мистецтва, чи футболу, це можливість переглянути з висоти пташиного польоту фінал Ліги Чемпіонів. Загалом важко переоцінити цю подію. Чому? Тому що для порівняння саме у фан-зоні, дві фан-зони, яка знаходиться на Хрещатику безпосередньо і палацу Україна, там не буде можливості подивитися футбол. Тож, люди, приходьте всі на Контрактову площу для того, аби відчути на собі, що це таке великий футбол, футбол великого гатунку. Хочу ще сказати, що взагалом фінал Ліги Чемпіонів буде нагода ще переглянути ще у трьох локаціях, одна з яких – співоче поле. Тож я вам можу гарантувати, що тут буде цікаво. Поки що, як бачите, фанатів тут майже немає, тому що більшість фанатів сьогодні лише прибуває. Але я впевнений, тут буде дуже цікаво і не лише завтра. Дякую тобі, Рома. Роман Цагай з Контрактової площі про, напевне, особливий експірієнс подивитися фінал Ліги Чемпіонів у чортовому колесі. Ми ще йдемо далі. Нагадаю, від сьогодні у центрі Києва буде перекритий рух транспорту та заборонене паркування на цілій низці вулиць у зв'язку із проведенням фіналу Ліги Чемпіонів. Зокрема, весь периметр у радіусі 1,5 кілометра від НСК «Олімпійський» стане пішохідним. І сьогодні з 20-ї години до 6-ї ранку неділі заборонять рух транспорту на бульварі Лесі Українки, вулицях Володимирській, Євгена Коновальця, Богдана Хмельницького та на Хрещатику. Міська влада закликає водіїв врахувати це та обирати інші маршрути, або й взагалі пересісти на громадський транспорт.
Прес-служба Київського метрополітену повідомила, як працюватиме підземка завтра. На час проведення у Києві фіналу Ліги чемпіонів, так, станція метро «Олімпійська» буде закрита з 6 години вечора. Впродовж дня може бути обмежена робота станцій «Палац Україна», «Хрещатик», «Арсенальна», «Тараса Шевченка», «Контрактова площа», «Поштова площа» і «Майдан Незалежності». Площа Льва Толстого, «Палац спорту», сказано у повідомленні. Останній поїзд з центру міста відправиться вночі о 3:15. Уже за тиждень спливає термін подачі документів на зарахування дітей до першого класу. Основний прийом у школи по всій Україні триватиме до 31 травня включно. Цьогоріч пріоритетне першочергове зарахування мають діти, що живуть на території обслуговування навчального закладу. Які документи для цього потрібні, розкаже Аліна Матвійчук. Понад 25 тисяч столичних дітей вперше сядуть за шкільні парти восени. Для них зробили все по-новому. І навчатимуться 12 років, і програма геть інакша. Змінилися і правила прийому до першого класу. Наше завдання – з 23 квітня по 31 травня зарахувати дітей за територію обслуговування. Тобто це ті дітки, які знаходяться поруч зі школою. Тобто дитина має 100% гарантію на навчання у найближчій до будинку школі. Зараховується першочергово і без тестів. Головне – надати документ, що підтверджує місце проживання. Може бути безліч, будь-який. Справа в тому, що навіть довідку житлово-обслуговуючої організації або ОСББ, та ж сама реєстрація місця проживання дитини або одного із їхніх батьків може підтверджувати місце проживання без питань. Будь-які акти обстеження, умов проживання дитини, якщо такі є на руках, довідка внутрішньо переміщеної особи, там зазначається місце проживання, довідка про проходження військової служби, тобто офіційний документ. До 31 травня подавати можна необмежену кількість заяв до різних навчальних закладів. Наші підзаконні акти не можуть обмежити право батьків подавати в необмежену кількість закладів освіти свої документи. Кудись оригінали, кудись копії. До кінця травня зараховують лише тих дітей, хто проживає на території обслуговування закладу. А от з 1 до 15 червня у Києві прийматимуть на вільні місця не за пропискою. Питання тільки в тому, що там може не бути вільних місць. Тож, якщо батьки мають бажання, аби їхня дитина вчилась не у найближчій до будинку школі, подати заяву можна до середини червня. Аліна Матвійчук, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Після блоку новин дивіться програму «Громадська приймальня» з Альоною Гарячою. Альона, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка. Так, вітаю тебе, Олекса. Звичайно, до нас сьогодні, як і завжди, завітає депутат Київміськради. І сьогодні ми будемо вітати у нашій студії представника «Солідарності» пана Олеся Маляревича. Я одразу зазначу, він є першим заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьогодні будемо розглядати питання громадського бюджету. Нагадаємо про терміни. Вони, до речі, досить скоро вже спливають. До 6 червня можна подати заявку. Будемо сьогодні говорити про нові правила. Однак також акцент я хочу зробити на окрузі, яким опікується пан Олесь. Це традиційно округ номер 55, масив Русанівка. Будь ласка, русанівці, не будьте байдужими до життя у вашій частині столиці. Ми вже чекаємо на всі ваші дзвінки. Будь ласка, долучайтеся до нашої прямоефірної розмови вже менш ніж за хвилину. Чекаємо на кожного з вас. Олексо. Дякую тобі, Альона. Хорошого ефіру. Що ж, в мене все на цю годину. Наступний випуск о 17:00 в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді побачимось. А зараз не перемикайте.